Добрий ранок усім, хто з нами. Привіт, привіт. Покажіть спанілик, покажу. Покажу. Іду, подивлюся, що там є. Спанільки є. Точно знаю, є. Вчора були. Сьогодні теж мають бути. Також мають бути. Погода, бачите, яка? Можна тут сьогодні приймати сонячні ванни. Покажіть чихуашок, будь ласка. Зараз покажу, будуть чихуашки. Чихуашок також багато. Корги є? Є корги. Дві пари корги є у нас. Так. Кого шукаємо? Так, це місто Одеса. Староконний базар, хто не знає, хто не приїжджав, приїжджайте. Сьогодні є, самоїди є. Не знаю, поки що не бачу. Може є, а може нема. Треба шукати, треба дивитися. Підемо. Вест Хайланд є? Ні, ні разу. Ні разу не зустрічав. Щось таке. Так, з кого почнемо? Шиншила є. Добрий день, дівчатка. Як ваші справи? Скільки французиків гарних у вас. І шпіцик один залишився. Можна подивитися, що у тебе тут залишилося сьогодні. Гарнесик. Як справи? Все хорошо. Спати хочеться. О, отак от люди роблять з утра. Їм хочеться спати. Дивіться, оце французики у нас такі гарнюнькі. Раз, два, три, чотири. Це у нас отакий красень. Це хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Більше всіх хоче, так? Да? Більше всіх хоче вже в нову родину. Отакий красивезний хлопчина. Дивіться, який мордаха, яка красива. Французик. Ну, ти класний такий. Це скільки йому місяців? 6 місяців. Отакий француз, 6 місяців. Скільки грошей хочете? 550. 550. Боже, грудина яка, дивіться. Яка грудина. Що, вже йдеш? Вже все. Йдеш гуляти вже? Вже все. Він вже готовий йти гуляти. Вже все. Хоче на ручки. Хоче йти гуляти. Ось такий красень. Такий француз. Дивіться, а ще тут є у дівчат. Ну ті, бачите, вони дуже зайняті зараз. Дуже зайняті. У них там смаколики, вони собі гризуть. Зараз я звідси покажу. О, мордахи. Вкусняшку собі їдять, ням-ням-ням. А ці більш маленькі, да, в тебе? А їм скільки місяців? По 3,5 місяці. Оці, бачите, по 3,5. Оці кабанчики, отакі вони гризуть собі там щось вкусненьке. Отакі. За цих малечих скільки хочеш? 450. 450. От, бачите, отакі французики, от. І 450 отакі. Більш маленькі. О, а залиште на шийника, на що він тобі треба? Пішов гризти його. Знайшов собі. Так, і шпіцик, да, в тебе є? О, шпіцюля, здоровчик. О, ой, як лапками проситься. Привіт, привіт. Це хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Хлопчик. Одні хлопчики в тебе? Так. Клас. От такий хлопчик, це шпіцик. У нас такий красунчик. А цьому скільки? 4 вже в місяці. 4 місяці. Боже, який він активний. Такий грайливий. Ти що? Клас. Як справи? Скільки за шпіца? 750. За шпіца $750. Дивіться, така красунчик такий. Ну ти що, так проситься і проситься. Так, хто хоче забрати такого шпіцика? Дивіться, як він проситься. Приходьте, забирайте. Так, де ти тут стоїш? Розкидайловська, 19. Вулиця Розкидайловська, 19. Староконний базар. Також я вам кажу, після ефіру залишу номер телефону в нашому телеграм-каналі «Маленькі друзі». Так що переходьте в телеграм-канал. Також можете записати номер телефону, хто хоче собі французиків або шпіцика. Зараз я вам скажу, можете дзвонити, питатися, може домовитися і будете забирати. Кажи номер. 096. 096. 53. 53. 04. 04. 376. 376. Оце так от. Так що дзвонимо, питаємося, забираємо
оцих малих красунчиків гарнесеньких. Так, йдемо далі. Далі у нас тут є, знаєте що? Такі красиві цверкшнауцери. Ну що ти зразу дивишся на мене? Оце у нас такий красунчик, дивіться. Оце гарнесенький такий. Це хлопчага, да, у нас був? Чи дівчинка? Хлопчики. От такий хлопчик, дивіться. О, ти що? Куди? Теж вже хоче, щоб його забрали. Красунчик. От такий гарнесенький, дивіться. Скільки місяців цим? 5 місяців 650 доларів. Ось дома вам цверкшнауцери. Хто шукає собі цверкшнауцерів, отакі красунчики, 5 місяців 650 доларів. Дзвонимо до Єлени, питаємося і домовляємося з нею. Дивіться, отакі от красені. Це, бачите, підстрижений такий хлопчага-красунчик. От, красунчик. Бусики, о, бусики. Люблять вони гратися. Бусики. Це їм десь по 4 чи скільки? По 5 місяців. 5 місяців. Дівчинкам 4,5. Дівчинки, а так, 6 тисяч. 4,5. Дивіться, отакі гарнесенькі красунчики. Ну, підстрижені вони геть такі елегантні. Ще ти що? Підстрижені слегка. Да. Я зроблю так, крутяк. Щоб... Такий красивий. Такі. Вони так. Дуже розумні, дуже чудові. Так, є такси. Є такси. Зараз я вам покажу. Ось до тут ще є такси. У Єлени є такси. Дивіться, ось до вам такси. Ось до. Мраморна такса, хто шукає собі? Бусик. Чорна такса, бачите, дивіться, красунчик. А, який дивіться, красунчик. Який красунчик. Який красунчик. О, чорний, дивіться. Це скільки йому цьому красуни? 4 місяці. 4 місяці, дивіться, який красунчик, яка красива такса. Зараз точно. Класний. Такого... Скільки за таксу грошей хочете? 6 тисяч. 6 тисяч гривень. Такси 6 тисяч гривень. Ціна за таксу не дуже багато. Дуже гарна, добра ціна. Хто шукає собі, також переходьте в наш телеграм-канал «Маленькі друзі». Там я залишу відео, відеоогляд також, номери телефонів. 3,5 місяці. 3,5 місяці такси. А мраморним оцьом? Кобель. Кобель, кабель. О, ти що? Ще один кобель. Ти куди проситься? Всі мальчишки. А, три хлопчика. Ось до такси у нас тут три хлопчика гарнесеньких. І вони, і ті по 6 тисяч. О, бачите, і ті по 6 тисяч гривень. Отакі красені, отакі красунчики. Ось до вам такси, хто питався, отакі от таксі. Міні чау-чау, не бачив я міні чау-чау, поки що. Є ось до цверкшнауцер. 5 тисяч, ось там 5 тисяч. О, ось до 5 тисяч, отакі гарнесики. 6 місяців, красунчик. А, він такий елегантний, відпочиває. А це що таке? Той тер'єрчик, дивіться, а ось до той тер'єрчик, красунчик. Це також хлопчик. Боже, хлопчик. У тебе одні хлопчики такі. Ні, є дівчинки, особливо. Є дівчанки, є ще дівчинки. Скільки за хлопчика цього? 10 тисяч. 10 тисяч. Да. За тойчика 10 тисяч. Торг. Так що дзвонимо до Єлени, питаємося, номер телефону записуємо 093-572-73-20. Дзвонить, питаємося і забираємо. Якщо ви хочете таких красунчиків. Є такі білі, бачите, диві. О, ти що, такий брутальний, серйозний такий. Дівчинка. Дівчинка ти? 6 місяців. Серйозна дівчинка тоді. Така, ну що ви мене розбудили, красунечка. Відпочивала собі на сонечку, дивіться. От така гарнюнечка, от така. Дивіться, і хвостик у неї стоїть. Клас. Як на покази. Класнюча, красива гарнюнечка. Так що дзвонимо, питаємося і забираємо. Гарного вам дня. Дякуємо. От. А всім напам'ятовую, після ефіру я залишу вам огляд на цицуня, також номер телефону. Можете передивитися, передзвонити до Єлени і домовитися з нею за ціною. Вона за ціною вам 6 тисяч гривень за білого. За цього білу дівчинку 6 тисяч гривень питається. От такі гарнесенькі, чудові. Дякую вам. Так, бігель. Поки ще не бачив, там хто питається бігля, поки що немає. Йорик і ціна. Йорик і ціна є в телеграм-каналі в шапці профілю. Можете перейти в телеграм-канал або просто напишіть «Маленькі друзі». Там є в телеграм-каналі, є Йорики і також є ціна. Мальтіпу. Мальтіпу також є у нас в телеграм-каналі. Телеграм-канал «Маленькі друзі». Або почекайте, зараз я підійду, я тут по черзі йду, трішки туди, трішки сюди, то я вам покажу. Так що або залишайтеся, або переходьте в телеграм-канал, або побільше діліться нашим ефіром, щоб більше людей побачили оцих красенів і вони могли знайти собі родину.
скоріше. Так що йдемо далі. Тут у нас є четверо хлопчиків. Добрий день. Три дівки. А, три дівчата. Я щось мені запам'ятало, що вчора хлопчики були. Ні, це три дівчатки. Дивіться, це у нас кавказька вівчарка, правильно? Кавказька вівчарка, дивіться, оце такі дівчатка. Може, хтось шукає собі кавказьку вівчарку, ось до, вони є. Раз, два, дівчинки. Дівчатка у нас по чому були? 10 тисяч гривень. 10 тисяч. Дівчатка 10 тисяч. І ось до хлопчик у нас такий красивий, буцматий, ведмідь. Такий ведмежонок цей, такий красунчик, красунчик. Мальчик 12. Дуже гарний. Хлопчик 12. Так, за кавказця хлопця 12 питаються. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Ось до номер телефону можете подзвонити, спитатися 097-317-43-07. От такі кавказці, от такі чудові, бачите, буцматі гарні. Хто шукає собі кавказця, то дзвоніть, питайтеся. Або після ефіру я залишу в телеграм-каналі, можете подзвонити, спитатися. Також на огляді залишу цих чудових цуценят. Так, що ви там шукаєте? Добермани, мальтези, доберманів поки що нема. Хаски є в телеграм-каналі в шапці профілю. Або просто пишіть в пошуку «маленькі друзі». О, кавказці ось до чоловіка каже, з документами чіпірвані. Документи які у вас? КСУшні. КСУшні. О, бачите, а ви не хвастаєтесь. Треба зразу хвастатися, що у вас навіть документи КСУ. Кавказці з КСУшними документами. Хто хоче собі кавказців, то вони з документами КСУшними. Отакі. Так що ще раз вам номер телефону. Дзвоніть, питайтеся і забирайте. Хто зацікавився, можете дзвонити. Майкуни, майкуни є у мене в телеграм-каналі, чорні майкуни, можете перейти в телеграм-канал. Дивіться, шпіцики у нас. Раз, два, красочки. А що вони такі милесенькі? Такі милі-милі, дивіться. Красунчики такі, ось дивіться, які шпіцики. От, це у нас соболь такий, да? Правильно? Чи ні? Оранж-соболь, да. Оранж-соболь такий, красунчик. І такий чорний, такий красивий. Чорно підпали, да, правильно? Ось такі. Ось до, хто шукає собі шпіциків. Ось до, гарнесенькі шпіцики. Що у нас цим, по цим шпіцикам? Хвастайтесь, що в них є, чого нема. Ветпаспорт, при желанні можна і документи. Так, при желанні можна і документи. Є ветпаспорт, прививочки за вік. Це скільки їм красунчиків? Два місяці, так? Два місяці, одна прививочка. Два місяці, одна прививочка по возрасту. Ну да, їм, в принципі, десь отак от потрібно. Дякую за подарунки. Так, дивіться, отакі красиві. І це у вас ще йорики там. А ось до, хто питався йорики? Ось до вам йорики. І хлопчик, і дівчинка. Два гарнесеньких йорики. Дивіться, яка морда красива. Красунчик. Це у нас дівчинка красуня така. Ось до, чудова. І ось до така. Це хлопчик уже. І це хлопчик малесенький такий, красунчик. Який чудовий, чудовий. Хлопчик, от такий, дивіться, також два місяці. Шпіцики два місяці і йорикам по два місяці. Ветпаспорт є, прививочки за віком вже зроблені. Так, хто шукає собі, можете дзвонити, питатися. Номер телефону 067-724-69-63. Можете дзвонити до жіночки, питатися. Також я після ефіру залишу огляд в телеграм-каналі «Маленькі друзі». Так що переходьте в телеграм-канал «Маленькі друзі». Також залишу там номер телефону. І можете показати друзям або батькам, що хочете порадитися. Отакі красунчики. Дивіться, які вони чудові, гарнесенькі, чудові шпіцики. І йорики собі там відпочивають. Такі гарні. Як вас звати? Валерія. Валерія. Ось до Валерії, так що звертайтеся, дзвоніть до Валерії, з нею домовляйтеся. Думаю, вона вам зробить навіть знижку. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Гарні, чудові у вас цуценята, чудові. Дякую за троянду. Гарного дня вам. Йдемо далі там. До бабусечки. Піду бабусечку там подивлюся. Здравствуйте, бабусечка. Як справа? Боже, вони у вас тут на сонці всі гріються. Гріються, гріються. Хто питався за чихуашок? Ось до вам чихуашки. Відпочиває двоє чихуашок гарнесеньких. Хлопчики і дівчинка, да, у вас? Хлопчик і дівчинка у бабусі. Двоє чихуашок. Хто питався? Є чихуашки, хлопчик і дівчинка. Одна більша, одна менша. Шпіцик якийсь малесенький такий. Гавкає такий. Ти що там тявкаєш? А ну покажись. То пікінес? Це не пікінець. Це шпіцики. Дивіться. Пікінець, морда широка. Так. Уже такий пікінець. Дібати у нас такі.
Дивіться, отака гарнюнічка, дивіться, оце такі у нас малесенькі. Це скільки йому місяців? Куди зібрався? Два місяці, боже. Малеча, одна прививочка, два місяці, гарнюнічка, дивіться. Така красунічка, це хлопчик, так? Такий хлопчик гарний, дивіться, красень. Скільки грошей за нього питаєтесь? 15 тисяч гривень. Хто питається, це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидалецька. Бабуся тут напроти 19 номера стоїть. Хто хоче, можете прийти і придбати усю собі бабусі. Ще у бабусечки є тут чихуашки. Отакі. Чихуашка, дівчинка. Дівчинка. Ой, який гавка. Така чихуашка дівчинка. Дивіться, яка тендітна дівчинка. Ой, потягується вона. Красунечка, як ти красиво сіла. Дивіться, отака. Красунечка, це скільки їй цей місяців? Три місяці. Три місяці? Три з половиною місяця, гарнюнічки. Три з половиною місяця. З двома прививками. З двома прививочками. Скільки грошей за неї питаєтесь? Прошу, 9. 9 тисяч гривень питається бабусечка. Торг у місці. 9 тисяч гривень. Так, торг у місці. Бабушка каже, зробить знижечку, хто хоче собі чихувашку і шпіцик у неї є. Так що зробить вам знижечку, отаку гарнючку. І ще хлопчик є у бабуськи, дивіться. Отакий хлопчик гарнесенький. Ось до. Красунчик. Як в тебе справи? Хлопчик уже більший такий, да? Красивий. 5 місяців йому. Це його вже більше не росте. Так, оце 5 місяців, отакий хлопчик. Це він вже виріс, це вже повністю готова собачка, з нею можна гуляти. Дивіться, як красиво лежить. Вони у вас такі виспитані, такі, так що? Відпочиваю, зразу собі ліг, красиво. Скільки за цього парубка питаєтеся? 8 тисяч. За хлопчика 8 тисяч бабуся питається. Так що дзвонимо. Як звати вас? Світлана Михайлівна. Світлана Михайлівна. Дзвонимо до Світлани Михайлівни. Зараз номер телефону вам скажу. Так що беріть олівці, записуйте, хто хоче, дзвоніть до Світлани Михайлівни, домовляйтеся. Кажіть номер. 098 99 77 82 9. Отакі гарнісінький шпіцик і чихуашка. Дзвоніть до Світлани Михайлівни, домовляйтеся, хто шукає собі цуценяти, кому сподобалися ці гарнюнічки, кому показала Світлана Михайлівна. Також після ефіру залишу на огляді ще раз відео звернення, такий показ і номер телефону Світлани Михайлівни. Так що заходьте в телеграм-канал і підписуйтесь, не забувайте показувати друзям, знайомим, діліться ефіром. Гарного вам дня. Дякую, що показали свої красунчики. Так, у нас тут на черзі, що це у нас? Ага, шицу. Двоє шицух. Ви там сховали їх? На що ви їх сховали? Давайте покажете нам їх. Красунчики. О, ти що, який красень. Це хлопчик чи дівчинка? Можете поставити його? Стане? Ану, давайте допоможу, дивіться. О, ти що, боже. Дивіться, який красивий шицуха, отака гарнюсінька дівчинка з бантами, такий ніс гарнесенький у неї, чудовий. Красуня дуже гарна. Так, розкажіть, що це за красуня, що вона себе представляє, скільки їй місяців? 5,5 місяців. 5,5 місяці? Привита та чіпована. Шицуха, 5,5 місяця, привита чи чіпована. І це у вас там хто ще відпочивав? Хлопчик, і ще й хлопчик там є. Так, зараз я вам покажу, потерпіть, я вам покажу всіх, кого ви питаєтеся, але по черзі. Зараз у нас шицухи, дивіться, от такі гарнесенькі шицухи от є, дуже гарні. От. Скільки грошей хочете за них? $300. За цих оцих гарнюнічок $300. Ціна не дуже велика, так що це гарнюсінькі, от такі чудові. От. І вони, шицухи, вони ще волосся, да, у них? Вони як йорки. Такі волосся, вони не ліняють, вони дуже гарні, з ними можна куча причесок робити, зачісок. Так що, хто шукає собі, хто знає, що це за порода, звертайтеся. Як вас звати? Оксана. Звертайтеся до Оксани, так що питайтеся. Кажіть номер. 093. 817. 29. 40. Так що звертайтеся, питайтеся і домовляйтеся. От такі гарнесенькі двоє цуценят. От. Скільки місяців, кажете їм? 4,5. 4,5. 5,5. А, навіть 5,5. 5,5 – це вже, як то сказати, якщо ви хочете більш підрощених собі цуценят, це вже повністю можна, вони соціалізовані, можна вже з ними гуляти, ходити. Так що от такі
гарнісінькі, чудові цуценята. Також напам'ятовую, що є у нас телеграм-канал. Маленькі друзі, переходьте в шапці профілю або просто шукайте в телеграм-каналі. Там після ефіру я залишаю номери телефонів, також залишаю ціни, огляд на цуценят. Мають домовляти. Дивіться, водичку п'є. Як це? Як морські свинки оце. У мене була морська свинка, так вона також з цієї штучки так пила. Крутяк. От такі цуценята гарнесенькі. Гарного вам дня. Так, здравствуйте. А у вас що, теж шицухи? Самоєд. А, самоєд? Зараз покажу. Давайте ще самоєд. Одну секундочку. Хтось у мене питався самоєда. Ось дом вам самоєд. Є в жіночки самоєд. Я клітку бачив, а самоєда не бачив. Дивіться, який самоєд. Так, щоб я собі нічого там не зробив. О, дивіться, самоєд. Це у нас що, дівчинка? Да. Гарнесенька КСУ. Дівчинка з документами КСУ. Привити, дивіться, тендітна. Привита, чіпована, гарнюнічка, 5 місяців. Ось до вам і самоєд. То питався в мене самоєда, ось до він є. 5 місяців. Скільки грошей питаєтесь за неї? Ця 800 доларів, є ще вдома за 600. Ця 800 доларів, є ще вдома за 600 доларів. Ось така шоу-класа, так? Шоу-класа – це у нас для виставок підходить, так? Хто не знає, шоу-класа – це підходить для виставок, для усіх оцих. Так що у нас в Україні зараз виставок не є, нема, але в Молдові я знаю, що роблять виставки. Так що можна... Писання клубів все одно проходять. Так, да, так що наші клуби проходять там, так що можете спокійно купляти собі такого гарнюнічку і ходити на виставки з ним. І показувати усім, який гарний самоєд у вас. Вона, дивіться, така красунечка, хоче вже до когось. Так що, хто зацікавився самоєдом, беріться олівці, записуйте. Я зараз номер телефону вам продиктую. Дзвоніть до жіночки, домовляйтеся з нею, хто зацікавився. Отакий гарнюсінький, чудовий самоєд. Кажіть номер. 093. 817. 29. 40. Отакі гарнюнічка, так що дзвоніть, хто шукає самоєдіка, а ми зараз його залишаємо поки що тут, так що приходьте, забирайте. Вулиця Розкидалиська напроти 19-го номера. Так, іду, ще вам покажу шицух малесеньких уже. Нічого подобного. Ні? Бівер-Йорк. А, Бівер-Йорк. Боже, а вони так зверху, я забувся, що з вас це Бівер-Йорк. Думав, що це ж також шицух. Так, Бівер-Йорк, дивіться, оце такі гарнюнічки. Ми вчора, я забув, жіночки, ми питали, вона нам цілу лекцію прочитала, розказала, що, звідки вони, отакі красені, дивіться. Це чудо... спрашують, кого з ким помішали, нікого ні з ким не мішали. Нікого з ким не мішали, це отакі йорки, є у когось з'явилася біла плямка, і потім вони сподобалися да, людям і пішли от на розвод. Хто їх там розводив, як ви казали? Німецька пара. Ні. Хтось там з німців розводив. Бівери. Ага. Можете прогуглити, фамілія їхні Бівери. Так, що будете знати. Можете хоч одного там показати, достати. Ось такі красунчики. Хто не бачив, може хтось не бачив. Ось такі, дивіться. Це Бівер-Йорки. Вони ось такі, бачите, у них окрас не в яку звичайного Йорка, а вони такі чорно-білі, бачите, такі гарнесенькі, чудові. Вони такі ж також гіпоалергенні вважаються, цуценята, так? Вони також гіпоалергенні, от такі гарнісінькі. Хто шукає собі Бівер-Йорка, ось до, я думаю, що це чудово для вас. Є таких декілька у вас, так? Їх троє, четверо? Є п'ять. Навіть п'ятеро є, навіть п'ятеро, але вони не тут ці. Хлопчики і дівчатка, так у вас є? Так. Хорошо. Это стандарти, є вдома мінічки, мальчики, дівчатки. Ага, стандарти. Дома є мінічки. Скажіть, будь ласка, це скільки їм місяців вже? Їм 3. Вони вже привіті повністю. Чіп. 3 місяці повністю привіті, чіп є. Ось такі гарнюнички. Скільки грошей питаємося за них? Прошу 50 на торг у місті. А, 15. 50, а, 50 це що? Це? 15. 15 тисяч гривень. Так, 15 тисяч гривень за оцю красу. Дивіться, Бівер-Йорк, хто шукає собі, звертаємося. Як звати вас? Ларіса. Ларіса. Ось до Ларіси ось такі красунчики є. Так що звертаємося до Ларіси, забираємо Бівер-Йорків, ось такі гарнесенькі, бачите? О, а це вже трішки іншого забарвлення, вже трішки другий окрас, отакі гарнюнічка. Візьміть, такі цікаві у вас, дуже гарні. Так що дзвонимо до Ларіси, питаємося, беріть олівці, записуйте номери телефонів, я зараз вам продиктую, можете дзвонити, питатися, може хто зацікавився. Кажіть номер? 067. 067. 098.
0,68. Так, спочатку почали. 0,68. 0,98. 0,98. 71. 86. 86. Так, хто там питається, у мене пише ціна. Я не розумію, про що ви питаєтеся. Ціна. Бачите, ми зараз йорків, бівер йорки знімаємо, вони 15 тисяч коштують. От. Якщо ви когось конкретно, то вточняйте, за кого ви питаєтеся. Німецька вівчарка, ще покажу. Є в телеграм-каналі в шапці профілю. Можете зайти, подивитися. Там є з вчорашнього ефіру є німецькі вівчарки. Якщо ви не можете почекати, то я ще підійду до них сьогодні. Так що так. Майкуни є, чорні майкуни. Так, ще в жіночки є. От це вже помішали. Так, це у нас що? З чим це? А? Поміпу. Поміпу? Це що у нас з чим? Шпіц з пуділем. Ага, шпіц з пуділем, дивіться. Шпіцик з пуділем, отака гарнюнічка у них вийшла. Маленька, тому що є вже 3 з копійками. Гульочки, пакетика була. Ага, це дівчинка, вона буде малесенька. Отака гарнесенька, чудова. Так що, хто шукає собі, кому сподобалося. Бачите, вона така якась незвичайна, такі вуха в неї, як у цих у коргі, такі раз, такі лоповухі і така мордаха красунічка. Скільки за цю красуню хочете? 10. 10 тисяч гривень за цю красуню хочуть. Ось два. Так що дзвоніть, привіт, питайтеся. Номер телефону також можу вам ще раз сказати. Скажіть номер. 068. 098. 098. 78. 71. 71. 86. 86. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Ага, хорошо. Хорошо. Ти там внизу? Хорошо. Так, також напам'ятовую, що в нас є телеграм-канал в шапці профіль. Можете перейти за посиланням або просто пишіть в телеграм-каналі. Маленькі друзі, шукайте нас, переходьте, дзвоніть, питайтеся. Я залишу обзор, вам огляд на усіх цуценят, кого ми бачили сьогодні. Там є вчорашній ефір, так що переходьте. Дякую за подарунки, за троянди. А зараз йдемо до нашого... знайомого Юрка. Здравствуйте, здравствуйте. Ну, просипаємося, бисленько. Привіт, привіт. Нас знімають, просипаємося. Боже, скільки у вас кохають. Вони вас всіх кохають? Як оці такі гарнюнічки? Як це мене і не любить? Да, такі красунічки. Скільки у вас гарнесенькі. Давайте з чого почнемо? З кого? Це сказати. Смотрите, Юрки є. Юрки є у вас. У Юрія є Юрки, дивіться, гарнесенькі. Дівчинка. Дівчинка, да. Красунечка, хвастайтеся, що за дівчинка? І 3 місяці. Так. Мені зрадословно, повністю привіт авангардом сімерочка, від паспорта і дітки з чіпами. Чіпами, да. Дітки з чіпами, от такі дівчинка. Гарнесенькі. Так. Є такий от мальчик. Є такий хлопчик, гарнюсенький, це бартельник, братик отакий красунчик. О, боже, який милесенький. От вам йорики. Хто питався за йориків, та вони і не причесані дуже красиві у вас. Отакі йорики. Так, є мальтійські балоночки в нього. Мальтезики. Мальтезики, гарнесенькі, дивіться. Скільки гарних мальтезиків, красунчиків. Дуже білі, геть білі. Можна рекламувати ними, знаєте, оце Аріель, знаєте? Так, так і діли, машинку засипали, бросили, нажали на швидку стірочку і все. Красунчики. Ось такі білосніжні. Діткам теж, смотрите, діткам вже 3,5 місяці. Так. Вони повністю привіті, від паспорта, дітки чіпіровані, безрадословні. Безрадословні, від паспорта. У вас клуб, так? Як називається ваш клуб? Ніколас Перлес. Ніколас Перлес, ось дивіться, я вам покажу. Хто шукає, також у них є номери телефонів, телеграм-канал, інстаграм-канал, бачу. Інстаграм. Тікток теж є. О, точно, я ж бачив. Ану, а як тікток називається? Ану, скажіть, давайте. Так же і називається Ніколас Перлес. Ага, так же тікток називається Ніколас Перлес. Так що переходьте, можете там подивитися ще більше. Там Юра викладає своїх красунчиків, як вони вдома живуть, як вони бігають у нього на голові. Так що можете дзвонити, питайтеся, домовляйтеся. Шукайте, знаходьте Юрка також в тіктоці. Так що йдемо далі зараз, покажу, що в нього ще є. Ще декілька багатих красенів. От. Є такі біленькі дітки. Їм вже 4,5 місяця. Так, тут у нас такий. Це у нас дівчинка. Да. Красунчик.
Це у нас дівчинка красує. Є хлопчик. Хлопчик і дівчинка, шпіцики отакі гарненькі, двоє. Вже повністю в лінці. Це вони міняють, так, правильно? Так, да, вже повністю ліняють, але зато зараз дуже хороша видна голова. Носик на пальчик. Ну, палець навіть не поміщається між ними пальці. Вони курноси, коли заростуть, будуть взагалі медвежонок. Будуть геть такі пухнасті-пухнасті великі. Вони повністю привіти. Привіти також авангардом сімерочкою, ветпаспорта, чіпи, безрадословні. Безрадословні. Ну, як би радословні можна оформити без проблем, ну, це по желанню. По желанню. Ми некоторих оформляємо, некоторих не оформляємо. Ну, якщо хтось хоче для виставки, так, мабуть, да, то можна зробити. А якщо вам не треба, це для душі, для подушки, як то кажуть. Тому що люди узнали, що є документи. О, нам подешевле без документів. Так, так без документів. Зрозуміло. Бо це дорого всім робити документи, правильно? Комусь це треба, комусь не треба. Согласен. Так що, тако, звертаємося, хто за шпіциками, хто хоче. Ніколас Перлес, отакі, гарнесенькі, чудові. Також номер телефону, я вам зараз кажу, записуйте, хто зацікавився. Мальтезики, шпіцики, що в нас? Йорики. Йорики. 050 21 40 720. Дзвонимо до Юри, питаємося, домовляємося, забираємо у нього такі цікаві, чудові цуценята. Хто питається, ціна, шпіц, в Юрка ціни різні, так що дзвоніть до нього, питайтеся, домовляйтеся, знаходьте його канал, дзвоніть, пишіть йому в лічку, так що ціни у нього різні, бо шпіциків у нього багато і вони всі різні. Ще мальтез, оце балоночка у нас така, хлопчик, так? 8,5 місяців, да, це мальчик, Ерік. Повністю привіт, від паспорта, чіпи, що ще? Привіт авангардом з короною і родословною. Красунчик. Красунчик, це у нас йому скільки місяців? 8,5. 8,5 місяця. Я пам'ятаю, що він у нас такий вже хлопчик дорослий. Вес у нього 1,5 кілограма, вже все, вже як би набирає. 1,5 кілограма. Да, дуже жирний. Чудовий хлопчик, такий чудовий хлопчик, гарненький, білесенький, вони всі у вас дуже білі, гарні. Точно Аріелем поперете? Машинка хороша, правильно. Дуже добре, правильно, машинка. Так, добре. Ідемо далі. Що у нас там у вас ще є? Йорики. Є ось такі, от йорки, подрощені дітки, їм по 3,5 місяця. Ага. Дивіться, які. По 3,5 місяця от такі йорики підрощі. Два хлопчики. Це у нас будуть які? Стандарти, малесенькі? Стандарт, да. Стандарти. Ось цей мальчик буде до 2,5 кілограм, цей буде 2,800 до 3. Так. Да. Стандарт. Стандарти будуть. Да, от такі стандарт, гарнюсенькі. 200-300 стандарти. 200-300. От такі хлопчики і дівчатки, чи що? Це два мальчика. Два хлопчика. Вони з родословної, повністю привіти, авангардом з корони. Що ще? Чіпірований. Ну, і чіпірване, то чіп нам дає змогу перевозити їх за кордон, виїжджати з ними, так що хто може вже хоче собі за кордоном, так що дзвонимо до Юрія, питаємося, домовляємося з нього. Щодо цін, дзвоніть до Юрія, питайтеся або переходьте, в нього також є. Є в тіктоці, він є, можете знаходити. Ніколас Перлес, зараз я вам ще раз покажу. Ось до. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Багато в нього гарненьких, чудові. Всі доглянуті красунчики. Ось такі гарненькі. А ну, показуйте нам. Є дітки. Це от мальчик? Так. Це от дівчинка. Дівчинка буде стандартна. Дівчинка буде стандартна, отака гарненька. До 3 кілограм буде. Ось такі. Це шпіцики, уже, двоє шпіцики. В лінку входять у мальчики, наче ли не. Так, а ну просипайся, тебе знімають. Просипайся. Сонечко так гріє, не хочеться. Я з утра теж і не хотів просипатися. І вони теж не хочуть. Ось такі гарненькі, чудові шпіцики. Ми не будемо, не можна гладити себе. Так, хто шукає, хто питається. Я зараз вам номер телефону скажу. Зараз ще покажу вам, в Юрія є шпіца великого. Скажу номер телефону, записуйте, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Ціни у нього різні, бо собачки у нього також різні, і вони всі індивідуальні, тому і ціни різні. Подрощений мальчик. Подрощений шпіцик, бачите? Це він уже ліньку пройшов, і він уже пухнастий. 8,5 місяців теж. У нього вес 2,700. О, 8,5 місяця, вес 2,700. Ось такий красень, дивіться. От, шубка така велика, здається, що йому кілограм 5, а якщо постригти, то всього лиш 2,700. Ось такий красень.
Пухнаста подушка, точно на подушку треба? Не тільки цельний м'ях, але й почти 3 кілограми м'яса. Почти 3 кілограми м'яса, ой, клас. Так, ви бачили, як він тільки що тявкав, це ще охоронить. Якщо є бакси вдома, буде охороняти. Поставите біля сейфа, то й буде стояти там охороняти. Так, скажи, я дуже хорошо лаю. Да, тяв-тяв-тяв, всіх буде загавкувати, буде будити вас, якщо до вас прийдуть крадії. Ну, теж повністю привіт, від паспорта, чіпи і он з родословної. О, навіть так. Від паспорта, чіпи з родословної. Тобто приїхали, забрали і вже гуляєте, бігаєте, виїжджаєте, куди хочете, по Європі, ганяєте з ним, катаєтеся. Ціна смішна, вже так, щоб за $500, щоб забрали. $500. Можна $500. Ще поторгуватися. Можна ще поторгуватися з Юрком, каже. $500. Оцього красення віддають за $500. От такий гарний. Я вам кажу, скажу, це дуже добре, тому що він вже повністю, Юрко його повністю вже вистирав, вже доглянав, прививки всі зробив, документи всі зробив, готова собачка. Якщо ви не хочете возитися з суценятами, ось до вам $500, ви забрали собі і вже гуляєте, ні, бігаєте. Ні, хочуть повозитися, можна і суточних, чого? Ні, суточних не треба, бо там слишком дуже багато возитися треба. Є ось така чебурашка. Чебурашка? А це у нас що таке? Це помиранський шпиц, мінік. Йому 4,5 місяця. Родословна, повністю привіт, від паспорт, щенок чіпірований. Він буде 1,5 кг 700 максимум. 1,5 кг 700 буде? Оце такий малеча буде. Така малеча буде повністю в лінці. Носик він на мізинний палець, так, скажи? Це у нас хлопчик? Ждем, коли обрасте. Обрасте, зараз. Це мальчик, мальчик. Це хлопчик. Ось такий хлопчик гарнюсенька. Вес у нього 985 грам. 985 грам, боже, ну це ложка рису, як то кажуть, такі ось до гарнесеньки. Так, шпіциків у вас багато, гарних, чудових. Хто шукає собі? Ось до Юрка, усі шпіцики чудові, гарні, доглянуті. Ще ось такі білесенькі, красивесенькі. Красунчик. Також вони зараз от міняють шубку, в них є лінька, вони... Це... Який період вони? В 2-3 рази? Смотрите, білі починають з 2,5 місяців, да. Где-то линять, ну, 2,3. Вот. А оранжі, остальні соболя, немножко похожі, где-то в 3,5 починається лінька у соболей, даже може бути позже. І до 6 місяців. І до 6 місяців. А потім починають одягатися. Ну, от ребенок, смотрите, от уже йому 8,5 місяців, він вже... Вже все, вже пухнаста, ну, красунчик. І ще й буде обростати, ще буде обростати, буде пухнаста. Ці дітки вже в ліньці, видите, мордаха вже вилиніла. Ага. Здесь і здесь вже ліняє мордашка. От дівчинка теж є така. Дівчинка, і ще дівчинка ось така. Да, так, вона теж що... з родословною, теж повністю привіта. Привіт авангардом з короною, від паспорт, ребеночок чіпірован. І 3,5 місяці. 3,5 місяця. От такі гарнюнічки шпіци. Хто зацікавився, дзвонимо. По поводу щодо до ціни, також дзвонимо до Юрія, попитаємося, домовляємося, хто зацікавився. Ціни у нього різні. Дітки дуже хорошо одіти, дуже хорошо. Всі такі шерстяні, скажімо, такі шерстяні всі. Так що беремо олівці, записуємо номери телефонів, переходимо також до них. Я зараз покажу, номер телефону записуйте, ще раз покажу вам, як дзвонити, як переходити, де знаходити в тіктоці. Кажіть номер. 050-21-40-720. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся з Юрком і забирайте. Також ось до є, у них також тікток, можете забувати, сфотографувати і знайти їх і там. Більш подробніше дізнатися, що до чого. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся з ними. Також після ефіру я залишу огляд нашому телеграм-каналі. В телеграм-каналі «Маленькі друзі», переходьте. Після кожного ефіру я залишаю огляд. Маєте змогу подзвонити, спитатися, домовитися. І домовитися і забрати того, хто вам сподобається. Показати друзям. В шапці профілі є посилання, або просто пишете в телеграм-каналі «Маленькі друзі». Це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. Німці. Покажу вам німці. Зараз ще нижче я піду, ну, буду показувати. Це у нас тут, що це у нас? Пуділячки є? Пудільочки. Зараз покажу вам пудільочки. Хто шукає собі пуділів, ось до є пудільочки, дивіться. Хлопчики у вас, троє хлопчиків?
Троє хлопчиків. Ось, дивіться, отакі троє хлопчиків. Це у нас червоні гарні хлопчики, красунчики. Бачите, які вони? Кажіть, кажіть. Які повністю привіти, не ліняють, не воняють. Хвастайтесь, як то кажуть. Повністю привіті, не ліняють. Отакі гарнюнечки. Хто знає, що таке пуділечки, я думаю, ви знаєте. А якщо не знаєте, прогугліть, подивіться, почитайте. Це дуже чудова порода. Вони також гипоалергенні, вони дуже чудово себе відчувають в квартирах. Ну, якщо у вас дом великий, та, ну, ще краще, звісно, але хто хоче собі квартиру, ось до такі чудові цуценята. Скільки за них питаєтесь грошей? $550. Ось до за цих красивих цуциків питаються $550. Як звати вас? Лариса. Ось до Ларіси, так що хто хоче собі пуділя, $550, напам'ятаю вам. Можете дзвонити до Ларіси, питатися, беріть олівці, записуйте. Також переходьте в наш телеграм-канал «Маленькі друзі», шукайте в телеграмі. Також я після ефіру залишу номер телефону і огляд вам. Можете також передивитися і передзвонити. Беріть олівці, пишіть номер, кажіть нам 097-567-588-44. Ось такі гарнюнечки, бачите, ось такі красунчики, в неї ще є ось до двоє там. Красенів. Так що дзвоніть, питайтеся, не стісняйтеся. Домовлятися, за, як то кажуть, за спрос не дають вніс. Так що отакі гарнюнечки, чудові, чудові пудільочки. Дуже такі, бачите, червоні-червоні, дуже яскравий такий колір вони гарні. Так що приходимо, або приходимо, не сидимо вдома, приходимо до міста Одеса, в Тараконний базар, вулиця Розкидаловська. От тут багато таких гарнесеньких, чудових цуценят. Можете подивитися, базар, субота та неділя, хлопчики, дівчатка тут різні. Так що беріть, приїжджайте, домовляйтеся. Гарного вам дня, наснаги, хай забирають в чудову родину. Добрий день, дівчатка. Здравствуйте. Здравствуйте. Що це у нас там є? Таке біле. Пікінець. Боже, я вже бачу, який він білий, який красивий. Ану, витягайте його, подивимося, що це за красень такий. Дивіться, опачки, ну, краса. Дивіться, який пікінес, який гарний, який білий, який красивий. Ти що, пухнастий? Ви також його прали Аріелем? Ну, ну що ж, всі випирають цих оцих гарнесеньких цуценят. Ви дивіться, білесенькі, красиві, чудові цуцики. Так. Оце... А ну хвастайтеся, що це у нас таке? Що, що він має, що він не має? Йому три місяці. Три місяці гарнюнечка. Білосніжний. Цвет не поміняється, таким білим і залишиться до старості. До старості, такий yeah. Білий, гарний, якщо ви будете всі прививки зроблені. Також його за ним гарно доглядати, то він буде отакий білесенький. Якщо не будете його купати там десь в багнюці, то буде отака краса. Дивіться, який він, ну, ну просто лялька, лялька. Інакше, інакше не сказати. Просто ляльковий, дивіться, гарний ляльковий пікінес, просто... Красунчик. Скільки за нього хочете грошей? 7000. 7000 гривень. Боже, і ціна, ціна просто сказка. 7000 гривень. Хто хоче собі отакого красення? Так що дзвонимо до жіночки, домовляємося, номер телефону записуємо. Кажіть номер. 050. 390. 27-21. От такий гарнесенький, чудовий пікінес. Також напам'ятовую, що після ефіру залишу огляд, номер телефону, відео також я вам залишу. Можете показати друзям, батькам, там, знайомим, може хтось шукав. Ось дивіться, от таку красу, передивитися, подзвонити. Так що переходьте в наш телеграм-канал, в шапці профілю «Маленькі друзі». Також дзвоніть до жіночки. Номер телефону ще раз вам скажу, хто не стик. 7 тисяч, яка ціна, питається? Ціна 7 тисяч гривень. За цього красень. Жіночка каже, ще буде торгуватися з вами, так що можете ще знизочку. Кажете, від Гриші, маленьких друзів, і зроблять вам маленьку гарну знижечку. Номер телефону ще раз нам скажете? 050 390 27 21. От така гарнюнечка, чудова, гарний. Гарного вам дня, хай забирають чудову родину. Спасибо, Гриша. Сонце сьогодні таке гарне. Так, напам'ятовую, хто з нами? Красавчик, коргі. Коргі є, коргі нижче, так що залишайтеся, коргі я вам покажу. Є двоє пар коргі, маєте змогу.
Також підписуйтесь в наш телеграм-канал в шапці профілю. Знаходьте наш телеграм-канал «Маленькі друзі» і підписуйтеся. Там є телеграм-канал, маєте змогу дзвонити, питатися, домовлятися. Я після ефіру залишу огляд і номери телефонів заводчиків залишу. Можете подзвонити, спитатися. Так що переходьте. В шапці профілю є посилання або просто в пошуку пишіть «Маленькі друзі» українськими літерами, знаходьте наш, домовляйтеся. Зараз піду, вам ще покажу декілька порід. Скільки чихувашки? Чихувашки від $300, $200, $400, $500, різні чихувашки. Треба дивитися, які вони різні, так що залишайтеся з нами, діліться ефіром, я вам покажу. Зараз піду в жіночки. Оце, я ще не вивчив назву оцю гарну чудо. І що ще раз? Бретон іспаньол. Так, читайте самі. Я з 10-го разу вивчу, по-любому. Маму можете показати. Маму покажу. Піду покажу вам маму. Це у нас отакі гарнесенькі, чудові. Дивіться. Це охотнича порода чи ні? Так. Так. Так, це у нас охотнича порода. Отака гарнюнічка, красиві. Я дивилася. Так, дивилися? Отакі гарні, дивіться, красиві. Також у вас цуценята. Скільки у вас цуценят? Уже троє. Вже троє залишили. Це сьогодні замовили, на минулому тижні взяли хлопчика. Крутяк. Друзі побачили у своїх друзів. І мені щойно зателефонували відкласти дівчинку. І ось це вже забирає. Так. $250. $250 такі красунчики. Троє залишилося. Троє залишилося. От такі гарнюнічки. Хто шукає, хто кому сподобалася порода гарна. Можете питатися, домовлятися. Підписникам знижка, пам'ятаєте? Підписникам знижка. Так що підписникам знижка. Це так красунчику, дивіться, я вам покажу. Можете сюди, а ми зараз розкажемо. Це про мою сестру? Це про собачку. Спасибо, брат. Так, дивіться, це у нас така красунечка, гарнюсінька. Скільки їм місяців? 3 місяці буде 14 числа. 14 числа буде 3 місяці. Ось такі гарні. На старий Новий рік. О, на старий Новий рік народилися. Боже, а вони такі ласкаві, активні красунчики. Дивіться, ось така чудова порода. Татуїровочки. Що татуїровочки означають? Та ну розказуйте. Ой, татуїровка означає те, що собака відноситься до певного клубу, має власника, і якщо собака загубилася, так, то якщо люди мають розум, вони приходять до або від клініку, або шукають, ну, як чаще від клініку, вони співпрацюють з клубами, знаходять номер, знаходять хазяїна собаки і повертають її. Боже, як ви так підійшли до цього відповідально, чудово. Круто, круто. У цієї собаки чіп, але не кожен клуб має можливість зчитувати чіп. Ага. І, ну, не всі можуть зчитувати чіпи, в неї татуювання немає. Але я більше впевнений, що навіть мої ноги ніколи не відійде. А так, це дуже гарна ідея, тому що, по-перше, це улюбленець, якого втратити дуже шкода. І якщо це допоможе комусь знайти свою собаку загублену, це буде дуже сильно радувати. Тому ми стараємося так. Крутяк. Дуже дякую. Як вас звати? Денис. Денис. Ось до Дениса отакі чудові цуценята. Хто зацікавився, беріть олівці, записуйте номер телефону, дзвоніть до Дениса, домовляйтеся, він вам все підскаже, розкаже. Бачите, дуже відповідальна людина, так що цуценята, думаю, в нього чудові, гарні, доглянуті, можете питатися, дзвонити. Номер телефону кажіть нам. 050 041 041 91 91 06 06. Отакі чудові цуценята. Звертаємося до Дениса. Після ефіру залишу номер телефону, також огляд. Ще раз можете показати друзям, знайомим і познайомитись з такою гарною, чудовою породою. Так що гарного вам дня, хай забирають гарні руки. І переходимо в наш телеграм-канал в шапці профілю, знаходимо нас, маленькі друзі. Що там? Що там? Давай, іду до тебе. Давай. Я хочу тобі показати. А ну покажи мені, що там в тебе є. Зараз нам Катруся тут похвастається, щось вона хоче показати, що в неї є. Я тобі хочу показати. А, мені хочеш показати. Конечно. Ну покажи мені. У нас можна поздравити з днем рождения. З днем рождения? Що у вас там народилося? Боже, це що за малеча? Так погано видно. Так, бо сонце. Сонце. Три дівчинки, три мальчика. Три дівчинки, хлопчики. Це що? Французи. Французи, боже. Так, у нас є народжені нові французи. Хто шукає собі у Катрусі, вже можна передзамовлення робити. Ні, поки ні. Поки ні. Перші пару неділь. Так що є у Катрусі нові народжені французи, вони коли
підростуть, вона нам покаже їх. Гарних, чудових, можете поздоровити, поздравити нас. Де ми подивимося, що в тебе є? Привіт, а де мала? Тут друга мала. Да, мала на дежурстві. Як тебе звати? Маша. Маша, о, знайомимося з Машою. Також сьогодні Маша у нас на хазяйстві. Отакі гарні у неї чудові цуценята. Дивіться, у неї троє французів. Хлопчик і дівчатка залишились. Дівчатки. Залишилися дівчатка, француженки. Будуть маленькі. Будуть малесенькі, бачите, це вони отакі малесенькі, чудові. Дуже добре підійдуть вам для квартири. Отакі красунчики, гарнесенькі. Раз, два, три. Отакі, дивіться, гарні. І також у нас є стафи. Хто шукає собі стафів? Французи живуть зі стафами. Отакі красиві, чудові цуценята. Так, у мене так же само. У мене вони живуть, і у мене є покупателі, які беруть собі і стафи, і хлопці. Так ти що, клас. Так що отак от, так то, хто хоче, хто любить. Є люди, які люблять багато собак, так що вони беруть собі і стафів, і французів. Так що це нормально. От такі красиві, чудові цуценята. Скільки за французів питаєшся грошей? 15 тисяч. За французів питаємося 15 тисяч гривень. От такі красунчики. А ти що? Ой, ну заберіть його, вже хоче бігати у вас вдома, гуляти з вами і гратися. От такі, це також дівчата, так у вас? І також двоє стафів, дівчат залишилося. Що за стафів питаємося? 12. 12. За стафів питаємося 12 тисяч. От такі гарнесенькі, чудові цуценята. Хто шукає, звертаємося і записуємо номер телефону 099-75-84-551. О, бачите цю єдиничку? Я її гублю ту єдиничку. Так що, або приходимо Розкидайловська 21. Сьогодні тут Катруся чекає на вас. О, ти вже туди заліз? Вже заліз за рулем, буде сьогодні ганяти. От такі чудові цуценята. Бачите, у неї стафи, французи. Приходимо, це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. Хто не знає, ще раз вам повторюю, ось до такі чудові цуценята, такі гарнесенькі. Приходимо і домовляємося, забираємо. От такі у нас біла машина. Приходимо, Розкидайловська, бачите, 21. І приходите, забираєте оцих красунчиків. Дуже чудові цуценята. Біла машина. Скоро не буде не біла машина. А де? Яка буде машина? Нова. Ну, о, що це, нормально, нормально. Розказала всі секрети мамині. Ну. Так що, сьогодні ж біла машина у нас. Так що, хай шукають білу машину. Отакі чудові цуценята. От, на хазяйстві дві гарнюсінькі жіночки. Одна малесенька, друга вже дуже постарша. Бачите? О. Приходимо до Катрусі і забираємо цуценят гарнесеньких, чудових. А ось до малеча на хазяйстві. Передавай привіт. Привіт. Стісняшка, коротше. Такі. От. Старшенька більш така вже привикла, да, ага, до камери. Все, гарного дня вам. Приходьте. І вам. Хай ростуть оті красені, які народилися здорові. А, йдемо далі. Йдемо далі. Напам'ятовую вам, що це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. Добрий день. Який гарний кепчик у вас, гарнюсінький. Так, є у нас тут гарнесенький, так, чихуашка. Бачите, білесенька, чудова, чихуашка і Йорик. От. Ось до вони собі відпочивають. Ось до двоє таких гарних, чудових цуценя. То шукає собі, домовляйтеся і забирайте. Що у нас по чихуашці, скільки хочете грошей? За... Опа, акуратненько. 200 доларів? Так. От, за білесенький, це хлопчик, так у нас? Так. Це отакий білесенький чихуашка, отакий хлопчик. 200 доларів за нього питаються. А за Йорика? А за дівчинку Йоричку, то 300. За дівчинку Йоричка, то 300. От така гарнесенька, чудова дівчинка, красунечка, дивіться. Вона з хвостиком, 300 доларів. Як звати вас? Інна. Ось до Іни. Так що, хто зацікавився цими чудовими цуценятами, дзвонимо до Іни, домовляємося з Іною і забираємо гарнесеньких чудових цуциків. Кажіть номер нам свій. 098. 247. 97-50. 97-50. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. Дзвоніть, питайтеся. Також напам'ятовую, що після ефіру я залишу огляд на цуциків в нашому телеграм-каналі, номери телефонів залишу. Так що переходьте, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся, цікавтеся, діліться з друзями, ефіром діліться.
Напам'ятовую, що наш телеграм-канал «Маленькі друзі», шукаєте в телеграм-каналі, там після ефіру позалишаю, також маєте змогу передивитися, зацікавитися тим, яким ви зацікавилися. Отакі гарнесенькі, чудові цуцики. Гарного дня вам. Вам гарного. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Добрий день. Як ваші справи? Смаколики у вас. Скільки багато гарних. Цуциків. Що це у вас залишилося? Мальтійська балоночка і шпіц. Мальтійська балоночка і шпіц залишилося. По чому у вас мальтійські балоночки? 500. А шпіціка? За шпіціка також 500. От такі гарнесенькі, дивіться, чудові цуценята. О, бавляться. Так що приходимо, Розкидайловська 22. Як звати вас? Лідія. Ось до у Лідія цуценята. Приходьте, щось сьогодні така погода дуже чудова, так що можна приходити, домовлятися, забирати. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Вівчарки у нас є гарні. Це вівчарочка одна залишилася. Добрий день, чия? Ага, добрий день. Василь, так? Пам'ятаю, вроді, чи ні? Ось до одна залишилася вівчарка така. Ось до тут відпочиває чепрачна. Хто питався за вівчарку, ось до вам вівчарка. Скільки питаєтесь за неї грошей? 9 тисяч. Ой, ціна така чудова. Не дуже багато. Ось до вам документи всі повиставляв Василь. Хто шукає собі, ось до чепрачна вівчарка, можете звертатися, питатися, домовлятися. Записуйте номер телефону, я зараз вам скажу. Можете дзвонити і питатися. Кажіть номер. 097 121 80 39. Отакі гарнюнічки, чудові вівчарки. Також напам'ятовую, що після ефіру залишу огляд, номер телефону в нашому телеграм-каналі. Так що шукайте телеграм-канал «Маленькі друзі», переходьте і після ефіру можете подивитися, передивитися, показати знайомим, може хто цікавився, хто шукав собі. Ось до така гарнесенька вівчарка у Василя. Залишився один, да, у вас? Це дівчинка чи хлопчик? Дівчинка. Дівчинка залишилася. Ось така гарнесенька, красива дівчинка, красунечка. Гарного дня вам. Дякую. Красиві, чудові цуцики. Йдемо далі, подивимося, що у нас там. Бенгали. Добрий день. Як ваші справи? Двоє бенгалів. Хто тут відпочивав, хто чекав собі на бенгалі? Ось до вам бенгали, дивіться. Двоє красунчиків. Хлопчики, дівчатка це у вас? Мальчик. Дівчинка. Хлопчик і дівчинка, бачите? Хлопчик і дівчинка. Що? Питаємося за бенгалів. Скільки грошей питаєте? 350. 350. Ось до двоє гарних бенгалів. Ось такі хлопчик і дівчинка. $350. Хто хоче собі гарнесеньких котиків, хто шукав собі котиків, ось до вам котики. $350, правильно? Так. Да. 350. Ось такі гарнесенькі, бачите? Тут у них так зробили їм таку красу. Такий ковьор тут вони собі відпочивають, як вдома. Думають, що вони вдома, але вони на базарі. Ось до ходять всі, дивляться, такі крутяк, от такі гарнесенькі. Як звати вас? Сергій. Ось до Сергія, чудові бенгали. Хто шукав, хоче собі котики, ви питаєтесь, у мене багато котики, котики. Ось до котики, отакі гарні, чудові котики. Хто зацікавився, записуйте номер телефону або переходьте в наш телеграм-канал. Маленькі друзі, шукайте. Зараз буду казати номер телефону, пишіть. Може, хто зацікавився, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Кажіть номер нам. 093 909. 909 68 21. Отакі гарнесенькі, чудові кошенятка, гарні. Так що дзвоніть, питайтеся і домовляйтеся. Гарного вам дня. Дякую. Спасибо. Так чудово все зробили, їм там все показали, все там гарно, красиво. Добрий день. Добрий. Покажіть нам своїх шпіциків гарнесеньких, білесеньких. Знаєте, що на, то що, я вже бачив вчора у вас. Бачу у вас такі пухнасті. Ми вже в обід лягати, ага, спати. Вже в обід треба лягати спати. Вже нагулялися зранку. От такі білесенькі шпіцики, дивіться, які чудові, двоє. Що ви нам розкажете про них? Ану хвастайтеся, що це за гарнюні? Скільки місяців, скільки грошей? Що, ой, як? 2,5 місяця. Документи КСУ є. Та ви що? Та ви що? Вже шукаємо гарну маму і папу. Ой, вже хочуть за родину. Ой, дивіться, які красиві гарнесенькі. Так і хочеться отакі красунчиків забрати, потіскати і погратися. Мінічка буде всього
кілограмочка. Півтора кілограма мінічка буде. А цей 2-2,5. А цей 2-2,5. Отака гарнюнічка буде 2-2,5 місяці. Отакі гарнесенькі кілограми. Скільки грошей хочете за них? 600 є. 600 доларів чи 600 євро? Доларів. 600 доларів. 600 доларів, отакі гарнесенькі, дивіться, чудові. Двоє красунчиків, м'ягесенькі. Так що дзвонимо до жіночки, питаємося, кому сподобалося. Ціна 600 доларів. Отакі два шпіцики гарнесенькі. Номер телефону записуйте, хто зацікавився. Будете дзвонити, домовлятися. Кажіть номер. 067. 68. 226. 68. Ось такі гарнюнічки, чудові шпіцики. Так що дзвоніть і домовляйтеся. Також напам'ятовую, що після ефіру залишу огляд, відеоогляд на цуценят в нашому телеграм-каналі. З цінами, з номерами телефонів можете дзвонити, питатися, домовлятися з заводчиками. І вони будуть робити ще й знижку вам. Так що переходьте в телеграм-канал, маленькі друзі, шукайте маленькі друзі українськими літерами. Ось такі гарнесенькі, чудові цуцики, двоє шпіциків. Дуже лялькових, дуже гарних. Гарного вам дня. Дякую, що показали. Красені, чудові красені. Хорошо. Так, йдемо тут. У нас ще є декілька шпіциків. І чихуашки є тут. І чихуашки. А ну хвастайтеся, що у вас сьогодні тут є. Що у вас красиве. Красивий. Чихуашка. Ізабелова окрас. Боже. 5,5 місяців. 5,5 місяців? Стандартик. 5,5 місяця, один мінік, один мілкий стандартик. Отакі двоє чихуашів. Це вони вже виросли, бачите, я вам покажу, як вони такі тендітні. Отакі. Вони невеличкі, геть малесенькі, кобі-тіп. Красунчики. Як кажете? Кобі-тіп. Кобі-тіп, ага. Носики. Малесенький носик. Це кобі-тіп, малесенький носик. Так, скільки грошей хочете за них? 12-15. 12 та 15 тисяч гривень. Отакі красунчики. Ой, сонечко світе тобі в личико. Дивіться, да, які. Да, да. Бачите, носики у них малесенькі. Це кобі-тіп називається, каже жіночка. Отакі цікаві, чудові цуценята. От, є. Так що, хто зацікавився, дзвонимо до жіночки, домовляємося, записуємо номер телефону і забираємо. Ось до 067-685-27-99. Отакі гарнесенькі, чудові. Також у жіночки є двоє шпіциків. Чорний та білий. Два веселих гусі. Чорний, білий. Чорний бім, золоте вушко. Отакі гарнесенькі, дивіться. Двоє шпіциків. Ось до вам. Так, хто з них дівчинка, хто хлопчик? Дівчинка. Ага, дівчинка чорненька така, чорноброва, а хлопчик білобрисий такий, білий хлопчик. Отакі. Двоє шпіциків. 5,5 місяця, майже вже підросли. Отакі малесенькі, гарнесенькі, чудові цуценята. Хто шукає собі? Скільки за шпіциків, питаємося? 15 і 600. Так, 15 дівчинка, 1000 гривень, 600 доларів білий хлопчик. Отакі гарнесенькі. Також дзвонимо. Документи все є. Ага, бачите, треба хвастатися, документи треба є. Є документи КСУ, вже повністю оброблені, усі прививочки зроблені, так що собачка готова до переїзду, да, до вашого дому. Вже і можна на вулиці гуляти. Дивіться, які красунчики, лапочки білесенькі, красивесенькі, дуже гарні. Так що дзвонимо, питаємося, домовляємося. 067-685-27-99. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Також напам'ятовую, що після ефіру залишу огляд також на цуценя з номерами телефонів. Можете передивитися або показати друзям. Ціна, як хто пише ціна, уточнюйте, за що ви питаєтеся. Чихувашки 15, шпіцики 600, також 15 тисяч. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Жіночка вам все розкаже, розповість. І якщо треба, навіть допоможе на перших етапах з доглядом, розкаже, як це треба робити. Так що дзвоніть, не стісняйтеся, вони всі дуже люблять говорити з вами по телефону. Гарного вам дня. До побачення. І вас з праздничками. Я все забуваюся, що в нас праздники. Так, йдемо до цієї гарної жіночки. Добрий день. Добрий. Що це у вас таке красиве? А ну розповідайте нам. Маленький. Пінчер, малесенький пінчерочок, да, такий гарнесенький, чудовий. Мальчик, да. То вон дівчинка. І ще й дівчинка там у вас є. Да. О,
дівчинка і хлопчик. Двоє малесеньких пінчерів. Хто цікавиться такими малесенькими пінчерами? По 2000 гривень. По 2000 гривень віддає. Майже даром жіночка віддає. По 2000 гривень таких чудових цуценят. Кажіть номер, хай записують, хай дзвонять вам, питаються. 095, так? 879. 6090. 6090, так. Надежда, так. Добре, дякую. Яке місто, питається? Місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. Німці є, є німці, є болгари, є китайці. Багато людей тут. Якщо ви питаєтесь за цуценят, то є. Є у нас в телеграм-каналі, переходьте в телеграм-канал, в шапці профілю. Або просто пишіть маленькі друзі в телеграм-каналі, там є німці, там також я вам покажу, ще пройду і покажу, також є німці. Так що залишайтеся, діліться ефіром, я вам покажу усіх гарних, хто ви, кого ви там шукаєте. Йдемо до дівчат. Є у нас в жіночки йорики, хто шукає собі йорики, зараз покажу вам йорика, красення. Ще декілька у вас йориків. Боже, у вас там ціла машина йориків, бачите? Ось до один тут на сонечки, він у нас, це дівчинка така гарнюнечка, і ще ось до такі гарнюнечки. Як кажете, хлопчик і що? Хлопчик і дівчинка. А, хлопчик і дівчинка. Хлопчик і дівчинка, ще ось такі гарнесенькі, бачите, йорики. Розкажіть нам, що це за йорики у вас, стандартики, мініки, величі? Міні, маленькі будуть. Маленькі, будуть малесенькі, це міні-йорики. Це геть взагалі маленька. Кнопочка така. Це геть малесенька буде отака кнопка, так? Гарнюнічка. Це буде вже трішки ручний, більше. Ручний місяця. 4 місяця. А, та їм 4 місяці, вони такі маленькі. Да. Їм вже по 4 місяці, вони такі малесенькі. Оце йорики, такі да. красончики. Буде світенькі, ось вже видно, буде у дівчат. Світенькі. Так, підшорсток у них світлий, усього. Бачите, да, буде, світенькі. Каже дівчинка, будуть вони світлесенькі, отакі, гарнесенькі, чудові. Так, що ви за них хочете? А? Кажіть нам. 15. 15 тисяч або 400 доларів. 15 тисяч гривень або 400 доларів. Ось такі гарнесенькі йорики. Торг у місті. Хто зацікавився йориків, дзвонимо до дівчат, питаємося. Номер телефону 093-18-98-728. Також напам'ятовую, що після ефіру я залишу огляд на цуценят з номером телефону в нашому телеграм-каналі. Так що переходьте в телеграм-канал. Шапці профілю за посиланням, або просто пишіть в телеграм-каналі в пошуку «Маленькі друзі» українськими літерами. Знаходьте і залишайте. Ось до дівчат отакі йорики. 400 доларів або 15 тисяч гривень. Отакі малесенькі, гарнесенькі. Номер телефону 093-18-98-728. Хто шукає, хто питався. Прививочки зроблені за віком. Питаються документи. Що, які документи є? Який ветеринарний паспорт показується? Ветеринарний паспорт є, ветпаспорт у дівчат є. Так що, якщо вам якісь треба інші, то дзвоніть, питайтеся, вони вам підскажуть, як зробити, що, до чого. Так що, якщо ви хочете собі... 100% будуть маленькі, не стандартні, будуть малюсенькі. Бачите, кажуть, що 100% будуть малесенькі, будуть отакі красивесенькі, малесенькі. Хто шукає малесеньких гарних йориків? Так що, приходимо до дівчат, домовляємося, отакі чудові йорики. Дівчата з косичками, чудова погода, приходьте, дивіться, вибирайте гарнесеньких чудових цуценят. Так, іду далі, ще покажу вам декілька чудових цуциків гарнесеньких. Ідемо, у нас іще тут йорик, язик показує. Це дівчинка чи хлопчик? Ми сьогодні без прически. Сказали, мама, надоело нам причесуватися. Ой. Це хлопчик. Це хлопчик. І такий гарний хлопчик. І такий він стісняшка. Ти подивіться, який він стісняшка. Такий гарний. Усім язика показує. Красунчик. Це у нас буде він отакий, бачите, красивий, гарний. Це він уже вираз. Це йому він... 6 місяців, пішов 7-й. Вес у нього кіло 600. Кіло 600, 6 він місяців отакий. Це він уже вираз. Оця гарнюня вже підросла. Так що ось до бачите, отакий чудовий, гарний цуцик. Хто шукає собі, звертаємося. Дві прививочки, чіп і щеняча метрика. Дві прививочки, чіп і щеняча метрика. Все, усе є, повністю готовий цуценятко для переїзду. Можна брати, йти гуляти, забирати додому, бавитися. Отакий чудовий, гарний цуцик. Так що звертаємося, домовляємося, записуємо номери телефонів і забираємо. 067-195-88-21. Так, звиняйте, коли як так
І ще у вас є шицуха, да? Так, да, теж мальчик залишився. І хлопчик шицуха залишився. Іди сюди. А ну-ка, вилазька. Вилазька, наша гарнюня. І отакий шицу. Гарний, 3 місяці. Ну, хвастайтеся, що це за шицу, що хочете. Це мальчик, це стандарт. Він буде десь 5-6 кілограм весом. У нього є 2 прививочки, чіп і щенячий метрик. 2 прививочки, чіп і щенячий метрик. Також повністю готовий цуцик уже до переїзду до вашого дому. Отака краса. Скільки папа, мама, чемпіони України. Та ви що, ще й папа, мама, чемпіони України. Виставочні такі цуценята. Дивіться, бачите, яка мордаха у нього гарна, який він чудовий, гарнесенький цуцик. Так що звертаємося і дзвонимо. Ой, ой, класний, класний, красивий, чудовий. Так що дзвоніть, питайтеся, скільки грошей хочете за нього? 12 тисяч. 12 тисяч. Ось до оцей шицу 12 тисяч. От, так що дзвоніть, питайтеся і домовляйтеся. Також напам'ятовую, що після ефіру в телеграм-каналі, в нашому телеграм-каналі, маленькі друзі, переходите, я залишу номер телефону, огляд на цуценя, маєте змогу подивитися, передзвонити, домовитися і забрати. За Йорика скільки хочете? 400 доларів. За Йорика 400 доларів питаються. Так що отак от. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Номер телефону ось до 068-180-31-95. Дзвоніть до дівчат, домовляйтеся. Вони вам все підскажуть, розкажуть. Не стісняйтеся. Дуже добре. Гарного вам дня. Хай забирають гарну родину, в чудові руки. Отакі чудові цуценята. До побачення. До побачення з праздничками. І вас з праздничками. Так, йдемо далі. Йдемо далі до дівчат гарнесенькі. Водички, бачите, піклуються про цуценят. Водички їм треба дати. Водички попити. Ой, що тут є? Іграшки гарні є. Дивіться, що це у нас за лялька така тут у вас? Це зайчик. Зайчик. Зайчик-побігайчик. Хто то робить? Я. О, це ти робиш? Боже. Вона ще така є. Це пінгвінчик, це ви саме? Ні, та Лала Фанфан кукла сама крута зараз. Що це таке? Що це ви мене зараз обматюкали? Не встигло показати. О, та ви що? Боже, ще й дівчата, бачите, які предприємчиві? Ще ляльок тут плетуть такі гарні. У нас тут ляльок, ціла куча, не встигло показати. Та ви що? Та ви що? Дивіться, ляльки які. Оце з нитки такі, ой, м'якесенькі такі. Так, вони всі стираються, от це все знімається, все зйомне. Це знімається. Крутяк, от такі підприємчові дівчата. Знімається, кофточка знімається. Можна купити Йорика, шицуху і ще іграшку собі в придачу. І буде вам щастя, будете гратися. А я вам зараз познімаю оцю картину, як цей красень. Ну, не відвлікайся. Красуня, а це дівчинка. Да, красуня, готова, бачите, водичку п'є. 6 місяців, отака красунчика. Повністю красунечка. Привіта, бешенство зроблено. Повністю привіта, все від сказу зроблені прививочки, гарнюнечка, водичку любе пити. Сонечко сьогодні таке гарне у нас погода, водички захотілося попити. Чудові цуценята гарнесенькі. Це француженка у нас така красива. Бачите, з блакитними вушками, з головою блакитною, білий така грудинка, спинка в неї блакитна. Отака гарнесенька у нас, чудова. Закончила? Красунечка. Трапезу свою. Гарня, чудова. Так. Скільки хочете за цю красуню нашу? 12 тисяч. За цю красуню питаються. Ось до, хто зацікавився, записуємо номер телефону до жіночки, дзвонимо, питаємося, домовляємося, забираємо. Кажіть номер. 063. 063. 2 двоечки. 2 двійки. 4 четверочки. 4 четвірки. 1. 1. От такі гарні, чудовий французик. Також є тут у дівчат пікінесики, вівчарка малесенька. Бачите, як вона мальчик там грається? Хлопчик. Місячний з документами. 1 місяць з документами. Отака гарна мала вівчарка. Подивіться на цю. Настояща німецька овчарка з пісажним тазом, як полагається.
Та ви що? Дивіться, краса, краса. Він грається, бавиться тут з пікінесиками. Така красунечка. Скільки за цю вівчарку хочете? 4000. 4000. 4000 хочуть за цю красу і пікінесики у вашої. 4000. Це дівчатки пікінесики і мальчик. По 4000, дівчинки і хлопчик німець. Отакі дві дівчинки пікінесики. О-хо-хо, ку-ку-ку, яка мордаха. Малесенька мордаха, приплюснута мордаха пікінесна, така мила, красива. Дуже чудові цуценята. Отакі 4000 пікінесик. І вівчарка, скільки забувся я вже? 4000. І вівчарка також 4000. Так що дзвонимо, питаємося, номер телефону записуємо. 063. 062. Дві двійки. 4 четвірки. 4 четвірки. Єдинічка. Одиничка. І дзвонимо, і домовляємося. Так, все, відходьте, йду далі. Подивлюся, що це за пухнасте чудо в тебе, а ну скажи. Це Йорик? Боже, Йорик Шпіц. Подивіться, який він пухнастий. Це Йорик Шпіц, це Йорик. Він такий красивий. Він такий пухнастий. Це що? Такий шпіцик. Дуже гарно одяг. Це я шуткую. Це у нас такий Йорик гарний. Ну і дуже пухнастий, дуже причесений, красивий, такий гарний. Дивіться, яка морда пухнаста. 4 місяці. Гарнесенький, гарнесенький. О, красивий. Скільки грошей за цю красу хочеш? 10 тисяч за цього красення. Це дівчинка чи хлопчик? Мальчишка. Хлопчик. Ще й хлопчик, такий буцматий. Ще й хлопчик, такий буцматий. Дивіться, які морда гарна. Так, скільки кажеш грошей? 10 тисяч гривень. Так, а це що в тебе таке? Той пуділь, мальчишка. Той пуділь. Хлопчик, мальчишка. Той пуділь чорний. Геть чорний, без білого плямка навіть. Чорний-чорний такий. О. Как будто його це в димоході знайшли оцього красення. Чи це дівчинка вона? Мальчишка. Також хлопчик, дивіться. Отакий гарний хлопчик. Скільки за цього хочеш? Дуже 10. 10 тисяч. Отаке. Краса, чорна, боже, тільки ночі з ним гуляти не зя, бо можна потеряти. Такі гарнесенькі, красиві. Так що тому сподобалося цуценята. Набираємо номер, дзвонимо до дівчат і домовляємося з ними, забираємо їх. Кажіть номер. 068. 268. 26-26. 168. Отакі гарнесенькі, чудові цуцики. Ще у дівчат є шпіцики, малесенькі, чудові. Давай покажемо такі гарні. А потім я ще прийду, познімаю тебе для телеграму, то взагалі гарно. Дивіться, цілий кошик гарних малесеньких шпіциків. Красунчики, дивіться. Боже, манюнечки, геть малі-малі. Красиві-красиві. Скільки багато у вас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, так? Красиві. Дивіться, о, ціла колекція. По 2 місяці. Ціла колекція шпіциків, дивіться, гарнесеньких, малесеньких. По 2 місяці. Що, хвастайся, що до чого? 400 та 500 доларів. 400 та 500 доларів. Отакі гарнюнічки, 400 та 500 доларів. Хто хоче собі таких маленьких шпициків, бачите, можна на вибір дзвонити до дівчат. Вибирати, який хочете, якого кольору ви хочете, який вам сподобався. Окрас, бачите, різний. Вони всі різні, чудові, гарнесенькі. Так що дзвонимо, домовляємося. Кажи номер. 068. 268. 268. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Також ось до є, це більше вже, так? Так, 3 місяці. Ось до таким по 3 місяці, дивіться, отакі по 3 місяці гарнесенькі, також є трішки більше. Якщо ви хочете собі більш величеньких шпіциків, то ось до є отакі трішки більше. Вони люблять слоників, якщо у вас є слоник, то можете забирати шпіцика. Скільки за цих хочеш? 450. 450, за цих красенів 450 доларів ось до гарнесеньких. Так що дзвонимо, питаємося і домовляємося. Кажіть номер. 068. 268. 26-26. 168. Отакі цікаві, чудові цуценята. І дзвонимо, домовляємося. Також напам'ятовую, що після ефіру залишу всі огляди, номери телефонів у нашому телеграм-каналі. Так що переходьте в телеграм-канал. Маленькі друзі, шукайте, знаходьте нас, домовляйтеся, дзвоніть, питайтеся. Так. Місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайлиська. Дзвоніть, питайтеся і домовляйтеся. Йдемо далі. Ще котики є, да? Один залишився. А, шотландців розібрали. Одна дівчинка залишилася, красунечка. Хто шукає котиків,
дзвоніть до дівчат, ось до прямо вуха. Вона сумує, братиків, сестричок забрали, залишилася одна. Так що дзвоніть, забирайтеся, забирайте, щоб вона не сумувала. Номер також, також. Так що дзвонимо до дівчат і домовляємося. Хоче, вже проситься, питається вона. Хоче, хоче. Так. Добре, добре. Добре, добрий день. Добрий день, хлопчики і дівчатка. Як справи ваші? Слава Богу. Так, є чихувашки у нас. Такі екстрамініки, я б вам сказав, такі малесенькі, бачите, маленький такий шоколадний чи кофейний такий, бачите, відтінок гарний і чорний. Скільки за цих малеч хочете? Так, маленький оцей 700, так, а чорний 500. Отакі двоє чихувашок гарнесеньких. Хто хоче собі отаких малеч от придбати, можете дзвонити, питатися і домовлятися. Також можете переходити до наш телеграм-канал. Після ефіру я залишу номер телефону, огляд на цуценят. Маєте змогу дзвонити, питатися і домовлятися. Отакі цікаві, чудові. Чорний 500, оцей 700. Гарні, чудові цуцики. Хто шукає, дзвоніть, питайтеся. Це місто Одеса, Староконний базар. Так, Староконний базар. Мопси є, є мопси, ще я не дійшов мопсів, до мопсів, але якщо ви не маєте змоги почекати, мопси є в нашому телеграм-каналі в шапці профілю. Можете переходити, знаходити телеграм-канал «Маленькі друзі», там є мопси, лабрадори. Лабрадори є, в нижче є лабрадори, вчора були, але якщо не забрали, то може і сьогодні є. Треба почекати, я ще не дійшов до них. Так що, приходьте так, шпіцики у нас. Тут ще декілька шпіців, двоє, білих, гарних. Привіт, як справи? Що за носик красивий, такий гарнесенький? Двоє шпіциків. Що по шпіцикам, скільки грошей хочете? 400. За шпіциків 400 питаються. Бачите, отакі гарнюні, 400 доларів. Красиві, чудові шпіцики. Хто шукає собі, приходимо. Так, це у нас Розкидайловська 24, це вже. Це я вже внижче прийшов. Так що приїжджаємо, беремо ножки в ручки і приїжджаємо, і забираємо оцих чудових цуценят. Так, йдемо ще французів вам покажу. Ще у дівчат французи є. Двоє, двоє, троє. Троє сьогодні. Троє, сьогодні троє. Ліловий хлопчик. Ліловий. Ліловий з підпалим, так? Ліловий з підпалим таким. Блакитні очі. Блакитні очки. Блакитні, так, вони блакитні, блакитними оченятами, гарнесенькі. Чудові цуценята, бачите, француз. Ага, не хоче. Пішов туди гуляти. Пішов туди гуляти. А він так ще гарніше виглядає, такий смішний. Це дівчинка. Отакі блакитні французики, бачите? Два хлопчики і одна дівчинка. Хто хоче собі французиків? Ось до, бачите, отакі гарнюнічки. Два хлопчики і одна дівчинка. Хто шукає? Що питаєте, скільки грошей за них хочете? Ліловий 700, а ті по 600. Ліловий 700, а ті по 600. Ось такі гарні. Хто зацікавився французами, можете дзвонити до жіночки, допитатися. Питатися, каже, буде знижка. Хто скаже, що від нас. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. 600 та 700. Хто питається за ціну? 600 та 700. Кажіть номер. А що не взяла? 096. 096. 323. 323. 58. 58. 78. Ось такі гарнюнічки, чудові цуценята. Хто собі шукає, дзвоніть до жіночки, домовляйтеся. Ось такі у них рідкий окрас блакитний. Прививочки зроблені за віком. Дві прививочки вже зроблені, да? От так що дзвоніть, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Також після ефіру я залишу в нашому телеграм-каналі в шапці профілю. Шукайте маленькі друзі, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Ось такі гарнюнічки, ось такі чудові цуценята. Хто шукає, приходимо і забираємо. Гарного дня, хай знаходить родину. Я ще тебе писала, я спрашиваю, я їх дома на фотку і скину тебе на твою, ну, в лічних сообщеннях, да, да? І заплачу, і скільки там... Хорошо, скажеш, домовилися, да? Домовилися. Я вже до трапки вийду, цілу відео, так? Ну, коли зробите красиво, то буде, да, і текст напишу, буде яскраво. Звісно, звісно. Так, йдемо далі. Добрий день, наша жовтенька дівчинка. Що? На місці, да? На місці з йориками. У неї гарнесенькі чудові йорики.
Ось дом, красунечки такі. Сонні мухи. Вони в тебе сплять, красиві. Так. Заморилися? Та нічого не робили, ото й заморилися, від нічого не робили. От такі красиві, дивіться. Йорики, хвастайся, що це у нас? Двоє це дівчаток, так? Да? Так, от такі от дівчатки. Двоє гарнесеньких від дівчаток, красунчиків. Опа, зцепилися, дами. Що там, прививочки у нас, да, не прививочки? Прививочки всі по возрасту зроблені, усе зубки готово. Зубки красиві у нас. Зубки красиві, чудові, гарні зубки, боже, які... красивезні, які гарнесенькі, які чудові. Опа, так. Два кабанчика. І два хлопчика є у нас. І ще два хлопчика, отакі гарних, чудових хлопчика. Так, скільки за хлопчиків хочете? 300. 300? 300, да. За хлопчиків 300, так, а за дівчаток? Дівчатки 450. А за дівчаток 450. Ох, ти що? Гавкалка. Та ви що? Це охоронець, в кармані охоронець є. Такі гарнесенькі, чудові. Так що дзвонимо, питаємося і домовляємося з дівчатками. Також після ефіру залишу огляд, номер телефону в нашому телеграм-каналі. Так що переходьте в телеграм-канал, маленькі друзі, домовляйтеся, забирайте оцих чудових цуценят. Кажіть номер. 063. 10. 22. 150. 150. Отакі гарнюнічки, чудові цуценята. Також, якщо ви з Одеси, приходьте. Розкидайловська 24. Чудові йорики. О! Ти що? Яка зла дамочка? Яка зла дамочка? Оці дівчата. Оці дівчата такі. Цікава така. Добре. Гарного вам дня. Хай знаходять гарну родину, чудову. Так що... приходимо, забираємо чудових цуценят. Так, і корги. Хто питався в корги? Ось до двоє гарних, чудових коргів. Скільки коргів у нас місяців їм вже? 3,5. 3,5 місяця. От такі чудові гарнесенькі. 3,5 місяця, двоє коргів. Хлопчик і дівчатка, що залишилося у вас? Це мальчик і дівчинка. Хлопчик і дівчинка залишилося. Двоє цуценят, хлопчик і дівчинка. Скільки грошей хочете за них? $800. $800 за них питаються. Так що, хто цікавиться, питається, ось до вам корги, $800. Дзвоніть до мужчинки, домовляйтеся з ним. Ціну. Ціна $800. Так що, питайтеся, домовляйтеся. Хто шукав собі коргів, ось до коргів. Двоє залишилося. Кажіть номер. 067. 60. 60. 30. 30. 138. 138. Отакі гарнесенькі, чудові двоє цуценят. Корги, хто шукає, приходимо, забираємо і домовляємося. Добре, гарного вам дня. Йдемо далі. Ой, сьогодні аншлаг. Багато людей поприходило. Багато людей поприходило. Сьогодні аншлаг тут зібрався. О, добрий день. Добрий день. Може я туди, бо мене тут не пропустять, буду мішати. Так, що у нас є? Так, є у нас мальтіпушки, троє гарнесеньких, ось до. Ванечки? Дівчинка і два мальчики. Дівчинка і двоє хлопчиків. Отакі гарнесенькі, дивіться, чудові. 4 місяці, 3,5 та 4 місяці. Двоє мальтіпушок, ось до, бачите, такий окрас. І ось до білий окрас, отакі гарнесенькі. Так, це місто Одеса, Староконний базар. Вулиця Розкидайловська. Розкидайловська. Хто шукає, ось до 400 і 650. Так, біла у нас 400. Так, і 650 це у нас, який окрас називається? Абрикосовий. Абрикосові. Абрикосові, вони такі гарнесенькі. Давай, а ну-ка. От красний. Ага, ось до червона. О, вони дуже от, відрізняються. Одразу вони відрізняються. Два місяці, отакі гарнесенькі, буде червона. Червоного окрасу буде. Такі гарнесенькі. Бачите? О, красунчик. Це також мальтіпушка, да. Так? Це також мальтіпушка, але буде червона. Дівчинка два місяці. Отака гарна. Скільки за цю красу хочеш? 650. За оцю малечу 650 питаються. От. Що в нас ще є? Чихуашок багато в тебе гарних, так? Да. Ось до чихуашки гарні, чудові. Ви
Бачите, такі красиві, гарнесенькі, багаті окрас, багато окрасів гарних також тут є. Бачите, дуже багато у нас окрасів. Боже, скільки в тебе красивих, гарних. І вони і кофейні такі, і шоколадні, і мраморні, боже. А, це Ізабела, так? Ізабелові. От такі гарнесенькі. Що по чихуашкам? Скільки за чихуашок хочеш? 400, 500, 600. 400, 500, 600, 200, 300. От такі гарнесенькі. Боже, скільки чудових, гарних чихуашок. Так що дзвонимо до Ані, питаємося і домовляємося з нею за ціною і забираємо. Скільки багато чудових, гарних чихуашок. Також длінношорстні білі, бачите? Також є длінношорстні. 400-650. Це 4 місяці. Ага. 4 місяці, дівчатам по 4 місяці 300 доларів. Мініки. Так що беремо олівці, записуємо номер телефону. Хто зацікавився цуценятами, дзвоніть і питайтеся, домовляйтеся. Кажіть номер. 097. 37. 65. 822. 800 доларів. Ось такі чудові. Гарнесенькі, чудові цуценята. Хто зацікавився, дзвоніть і домовляйтеся. Є не тільки балоночки, чихуашки в неї є, шпіцики є також, мальтіпушки є. Ще шпіцики, бачите, є. Вони зараз передягаються. Бачите, такий шоколадний у нас шпіцик гарний. Що за шпіциків хочете? 300. 300 і 250 за шпіциків, отакі гарні. Так що дзвонимо, питаємося, номер телефону 097 37 65 820. Дзвоніть, питайтеся. Дуже добре. Так що приходимо, дзвонимо до дівчат і домовляємося. Також напам'ятовую, що після ефіру я залишу також огляд номери телефонів в нашому телеграм-каналі в шапці профілю. Шукайте телеграм-канал, нас пишіть пошуку «Маленькі друзі». Також після ефіру я залишу з номерами телефонів. Дзвоніть до заводчиків, домовляйтеся. Хто зацікавився цуценятами, гарні, чудові. А у Ванечки вообще, там по чихуашкам вообще багатий асортимент. І мальтіпушки, і шпіцики гарнесенькі. Так що, а якщо ви з Одеси, не стісняйтеся, приходьте, приїжджайте і забирайте. Гарного вам дня. Йдемо далі до дівчат. До наших красивих дівчат. Добрий день, дівчатка. Як ваші справи? Це у нас що таке гарне? Що таке красиве? Мальтішу, дивіться, хто не знає, що це таке. Ось, то можете подивитися на цю красу. Отака чудова краса. Мальтішу, бачите, чудові цуценята. Гарнесенькі. Це скільки їм? По 2 місяці десь? 2,5 навіть. Вони будуть малесенькі, да? Вони теж десь до 2-3 кілограм ростуть, чи як? До 2 кілограм. Отакі гарнюнічки. Бачите, малесенькі, чудові. Хто шукає собі, або хто знає, що це за порода вже, може зацікавився отакими гарнесенькими, чудовими цуценятами. Це мальтішу. Отакі гарні, чудові. Скільки грошей питаєтесь за них? 300 доларів за них питаються. Отакі гарнесенькі, за них питаються 300 доларів. Отакі. Так, у дівчаток. Так що можете дзвонити до дівчат, питатися, домовлятися. Кажіть номер нам. 067. 2527. 360. Отакі гарнюнічки, чудові цуценята, мальтішу. Отакі чудові. Так що дзвоніть до дівчат, домовляйтеся. Гарні, чудові, чудові гарнюсінькі. Гарного вам дня. Дякую. Так що, і також напам'ятовую, що після ефіру залишу огляд на цуценят в нашому телеграм-каналі в шапці профілю. Так що переходьте в телеграм-канал «Маленькі друзі», пишіть в пошуку «Маленькі друзі» або за посиланням. В телеграм-каналі знаходьте наш, підписуйтеся, там завжди є нові чудові цуценята. Ми вам усіх покажемо, всім все розкажемо, що до чого. І такі красиві. Можете придбати собі таких гарнесеньких, чудових цуценят. Гарного дня, хай знаходять собі чудову родину. О, сьогодні сонечко, приходьте, не сидіть вдома, приходьте до дівчат. От, вулиця Розкидайловська, тут багато чудових цуциків і отакі красиві, чудові мальтішу. Гарного дня, дівчатка. Так, йдемо далі. Так, у нас там що? Добрий день, добрий, дівчатка. Добрий. Здравствуйте. Ой, красиві. Що це у нас таке красиве? Гарне. Це
Блюмерле, йорки. Йорки, блюмерле. З різними окрасами оченят. Бачите, оце отакі йорки надзвичайні. Хто знає про... майже всі знають про обичних йорків, а оце от необичні. Це отакі цвітні йорки, гарні. Це дивіться, які ушки, бачу, у вуха мерлешки. Голубенькі і зелененькі. І оченята голубі та зелені, зеленесенькі. Красиві, чудові цуцики. Клас, крутяк. Просто крутяк. Дивіться, яке око. Зараз я вам поближче покажу. Дивіться. Видно? А не видно. Сонце відсвічує. Да, таке. У нього різні оченята. Одне блакитне, друге чорне. Так, вроді? Ну, одно таке янтарне, але там ага. Є осколочок теж голубого. Ага. Здесь осколочок голубого. Це блюмерле, це голубое мерле. Та ви що? Да. Краса. Краса. Це дуже чудові. Конечно. Дуже цікаві. Дуже гарненькі. Усі хлопчики не такі. Не перецвітають, не ліняють, нічого. Це все усилюється тільки якраз з возрастом. Крутяк, крутяк. Скільки грошей хочете за них? Ну, то мене доларів. Тут вже записали. Ціна, ціна, ціна. 500 доларів питається. Хто зацікавився цими цуценятами, 500 доларів жіночка питається за них. Так що беріть олівці, записуйте номери телефонів і домовляйтеся. І забирайте оці. Свою родину, оцю красу, дивіться. Білі хвости красиві, тут прямо волоси. Цікаво, якщо ви могли б передати через камеру, які вони такі красиві, чудові, гарні. Так що дзвонимо до жіночки, домовляємося, 500 доларів за них вона питається. Кажіть номер. 093. 344. 65-75. 65-75. Валентина. Дзвонимо до Валентини. Отакі чудові в неї цуценята гарненькі. Заходьте, дзвоніть, переходьте також в наш телеграм-канал. Після ефіру залишу огляд, номер телефону, також ціни. Так що знаходьте наш телеграм-канал «Маленькі друзі» або переходьте в шапці профіля, або просто пишіть «Маленькі друзі» українськими літерами. Знаходьте нас. Це що за порода? Це у нас йорки такі, цвітні, з цвітною генетикою. Отакі йорки. От. Отакі дуже гарненькі, дуже чудові. Дуже здорові собачки, дуже адекватним характером. Енергічні, адекватні, чудові цуценята. Все при них. Так що отакі гарнюнічки. Так, гарного вам дня, хай знаходять родину. Йдемо далі до дівчат. Це у дівчат у нас, боже, тут все розписано, написано. У вас скільки? Давайте подивимося, що це за краса у вас. Дивіться, що у дівчат. Цверхпінчери. Двоє гарних, чудових цверхпінчерів. Красивих. Хлопчики. Двоє хлопчиків. Хвастайтеся, що у нас. Скільки нам рочків, скільки місяців. 2,5 місяця. 2,5 місяця гарнюнічкам. Документи, прививочки, все є. Усі документи, прививочки, усі є. Щоб забрати всім. Щоб забрати. Так, ціна 8 тисяч. Дзвоніть до дівчат, домовляйтеся, будуть робити вам знижку. Так що отакі гарненькі, чудові цуценята, отакі цверхпінчери, так, правильно? Так. Бо я ще можу наплутати, як коли багато розмовляю. Так, отакі гарненькі, бачите, чудові цуценята, хто шукав собі цверхпінчерів, дзвонимо до дівчат і домовляємося. Також переходимо в телеграм-канал, маленькі друзі, знаходьте телеграм-канал, я також там залишаю відео і номери телефонів. Записуйте номер, хто зацікавився, зараз вам скажу, дівчатам дзвоніть, питайтеся. І домовляйтеся. Кажіть номер. 099-631-631-98-01. 98-01. Так що дзвоніть, звертайтеся до дівчат, домовляйтеся. 8 тисяч гривень. Будуть робити знижку, якщо ви будете забирати, зроблять вам знижку. Дівчатам не треба їх, як то кажуть, довго тримати. Вони хочуть знайти їм родину, тому, думаю, знижечку вони вам зроблять. Так що дзвоніть, домовляйтеся. Гарного вам дня. До побачення. Так, йдемо далі. Що це за дівчата тут? Зараз, секундочку. Ага. Диктуємо номер. Так, хорошо, домовляйтеся. Поки піду туди до дівчат подивлюся, що у нас там є. Добрий день, дівчатка. Добрий. Що це у вас таке красиве, гарне? Як ваші справи? Добре. Давно не заходив до вас. Точно. Це у нас... Хлопчик, вже чекаємо. Це у нас хлопчик, дивіться, гарнюнічка. Що це у нас таке? Розповідай. Бівер-йорк, це у нас 5 місяців. Бівер-йорк, 5 місяців. Чіп, документи КСУ.
Усі прививочки, чіп, документи КСУ є. Скільки грошей питаєте за нього? $500 за нього питається. За цю красу питається $500. Хто хоче собі... Може гуляти вже і в парку, і в морі. Може гуляти і в парку, і біля моря. Так що отака чудовий такий бівер-йорк. Дзвоніть до дівчат, домовляйтеся. $500 за нього жіночка питається. Записуйте номер або переходьте до наш телеграм-канал в шапці профілю, або просто пишіть маленькі друзі в телеграм-каналі, знаходьте нас, там також буде відео, номер телефону, так що записуйте, пишіть, домовляйтеся, дзвоніть. Кажіть номер. 097 031 27 63. Отакий чудовий, гарненький бівер-йорк. Дзвоніть до дівчат, домовляйтеся, забирайте. Гарного дня вам. Йдемо далі. Гриша? Да, здравствуйте. Видим ваш тік-ток. Дякую. Дякую. Так. Йдемо далі до дівчат. Так, у нас шпіцик гарненький. Міні-дівочки. Двоє дівчат, мініки, дивіться, двоє білесеньких шпіциків. Міники, дивіться, красунчики. Що це у нас така за краса? Які красиві, які чудові. Що розказуєте, що це у нас, скільки місяців? 3,5 місяця, $600. $3,5 місяця, $600 з документами, да, так? Прививки, все на місці. Прививки, документи, все є, все готове, все чудово. Отакі чудові цуценята. Скільки грошей хочеться за своїх шпіциків? $600 за них питається. Да. Так, $600, отакі гарнесенькі торг, як то кажуть, умісцем. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Як це в Одесі, так без торгу. Так що дзвоніть до жіночки, домовляйтеся, кажіть номер. 050. 333. 88-74. Дзвоніть, Наталія, домовляйтеся, отакі чудові цуценята і отакі чудові шпіцики. Також приїжджайте, Староконний базар, вулиця Розкидаловська, це місто Одеса, хто не знає, де це ми, що це ми, оце ми в Одесі. Тут у нас Староконний базар, великий такий красивий базар, багато гарних цуценят, кошенят, дівчат, так що приходимо, і хлопчиків, всі не сидимо вдома, приходимо, забираємо, знаходимо собі цуценят додому. Здравствуйте. Привіт. Здравствуйте. Так, йдемо далі. Добрий день, як ваші справи, що у вас є? О, у нас тут французики гарнесенькі, дивіться, французики, один на ручках відпочиває, мужчинки, собі такий цікавий, гарнесенький. О, це ваш улюбленець, мабуть, да? На ручках тримаєте. Такі гарнесенькі. Дивіться, французики в чолов'ягі, такі надзвичайні. А вушка як стоять, боже, які, як зайці. Ви зайчики чи французики? І зайчики, і французики, да? От такі гарнесенькі, дивіться, французики в мужчинки, чудо. Скільки місяців вашим французикам? 4 місяці. 4 місяці, гарнесенькі, чудові французики, бачите? Хто хоче собі французів, ось дом можете собі, якщо вам сподобалося, подзвонити до мужчинки, домовитися з ним. Гарні, чудові французики, в нього троє, 4 місяці. Їм скільки грошей хочете? 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень за цих гарнесеньких чудових цуценят. Бачите, який окрас у них такий необикновенний. Так що дзвонимо, питаємося, домовляємося з мужчинкою і забираємо гарнесеньких чудових французів. Кажіть номер. 067. Записуйте номер 067. 568. 3350. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Також напам'ятовую, що після ефіру я залишу номер телефону огляд цуценят в нашому телеграм-каналі. Також можете подзвонити, передивитися відео або показати знайомим, родичам, може хтось цікавився або шукав. Дякую за троянди, нам подарували отакі гарнесенькі чудові цуценята. Так, так що знаходьте наш телеграм-канал, пишіть в телеграм-каналі «Маленькі друзі», знаходьте нас і побачите там цих гарнесеньких чудових також цуценят. Так що дзвоніть, домовляйтеся, 10 тисяч гривень, отаке це небагатька ціна за французів, дуже чудова ціна, так що дзвоніть, питайте. Всі вони такі гарні, бачите, такі лоповухи, такі вушка, гарнесенькі, смішні, цікаві, чудові цуцики. Ну, чисто домашня порода. Клас. Дуже цікаво. Так, йдемо далі. До наших Юрка з Ольгою тут, вівчарки у них, хто питався, мене зранку пишуть. Вівчарки, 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 вівчарки. Ось знову вам вівчарки. Чорні вівчарки чудові, гарні. Чорні також
чорна з підпалим, дивіться, краса, красиві, гарні. Дуже чудові, дуже гарні цуценята. Хто зацікавився, ось до, дивіться, можете собі придбати отаких чудових цуциків. Хто хоче, дивіться, гарнюнічки, чудові, гарнесенькі красунчики. Хто цікавиться, ось до, можете забирати. Це у нас що, хлопчик, дівчинка? Хлопчик, півтора місяця. Хлопчик, півтора місяця, отакий гарний. Хлопчик, півтора місяця, скільки грошей хочете за них? Хлопчик 14, дівчата по 10. Хлопчики 14, дівчата по 10 тисяч гривень. Отакі 14 тисяч гривень хлопчики. Отакий хлопчик, наваляшка, любе на ручках собі сидіти. Отакі... Тільки що воював. Тільки що воював, так? Тихий час. Тихий час. Все, втомився, буде відпочивати. О, ти ще красивий, чудовий. Так що звертаємося, хто цікавився, хто шукав собі вівчарок, ось до, можу вам порадити. У них чудові заводчики, чудові цуцики в них. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидаловська. Отакі чудові цуцики, бачите? Отакі німці, чорні та... Чепрачні, отакі гарнесенькі. Так що дзвоніть і забирайте гарні. Номер телефону бачите у нас 098-98-316-73. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Якщо скажете, що від нас, ще буде вам знижечка. Так що йдемо далі. Гарного дня вам. Так, що у нас там ще є? А, ось то закрили, то я не бачив. Ще чихуашка залишилася. Гарнесенька. Дивіться. Зараз я покажу її. О, дивіться, яка красунечка. Це у нас дівчинка-чихуашка. Ось така красива, мерлєшна, бачите? Тоненькі ножки такі гарнесенькі. Чудова красунечка. 8 тисяч гривень за неї питаються. Дивіться, яка тендітна дівчинка, красунечка. Відпочиває. Це також у Юрія скільки... Ага, 8 тисяч гривень. За неї питаються 8 тисяч гривень. Дивіться, яка цікава, чудова, гарнесенька. Малесенька. Так, номер телефону 098 98... А, ось до я. 98-98-316-73. Отака гарнесенька, чудова чихуашка. Так що дзвоніть, питайтеся і домовляйтеся. Красунечка. Красунечка. Відпочиває собі на сонечку. Сьогодні погодка чудова. Вівчарки собі такі гарнесенькі, чихувашки. Не сидіть вдома, приходьте наживо, вони набагато цікавіше. Так що приходимо, домовляємося. Я теж думаю. Так, йдемо далі. Да, зроблю. Я вчора, у мене телефон сів, все сіло. Сьогодні прийду, зробимо. О, отлично. Так, йдемо далі. До дівчат. Дівчата. Дівчарки, ага, це у нас такі дівчата. Так, напам'ятовую, хто хоче, хто шукає. У нас багато також в телеграм-каналі, багато цуценят, багато після вчорашнього ефіру. Переходьте в телеграм-канал, в шапці профілі, знаходьте маленькі друзі в телеграм-каналі. Так що переходьте і домовляйтеся, забирайте. Хто хоче, дзвоніть. Також питайтеся, домовляйтеся з дівчатами. Такі чудові цуценята, гарні, чудові. Так що дзвонимо, домовляємося, забираємо. Так, що у нас тут є? Чихувашки відпочивають, дивіться. Зараз покаже. А, тойчики, господи, звиняйте, я дивлюся на телефон. Це у нас тойчики. Дивіться, той тер'єрчики такі гарнесенькі. О, малесенькі. Тепер видно, що це тойчик. Мордашка вискочила. Отакі красиві. Дивіться, чудові. Розповідайте, що це у нас таке, скільки місяців гарнюнічкам цим. Мальчик, 2,5 місяця, 2 прививочки. 2 прививочки, 2,5 місячки, отака гарнюнічка. Скільки грошей? От 8 до 10 тисяч. Від 8 до 10 тисяч гривень. Треба дзвонити, домовлятися. Є 2 дівчинки і 2 хлопчика, так є? Отакі гарнюнічки, бачите? Вони собі відпочивають там, собі гарно, сьогодні чудова погода, гарно їм, тепло. І вони собі такі відпочивають, такі гарнюнічки. Це у нас той тер'єрчики такі гарнесенькі. Так що звертайтеся до дівчат, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Кажіть номер. 063 595 27 85. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. Також є шпіцики у вас, да? Що за шпіциків, питаєтеся?
От 500 до 600 доларів. Від 500 до 600 доларів. Дві дівчинки і мальчик. Дві дівчинки і хлопчик. Також звертаємося документи. За номером. О, є документи КСУ, так? Чіпи, прививки. Є документи КСУ, чіпи і прививочки також є у дівчат. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся 063-595-27-85. Дзвонимо і домовляємося. Той тер'єрчики гарненькі, малесенькі і отакі чудові шпіцики. Так що дзвоніть і домовляйтеся. Гарного дня вам. Так. Так що напам'ятовую, переходимо в телеграм-канал Шапці Профіль, знаходимо маленькі друзі, знаходимо нас, цікавимося, домовляємося. Після ефіру я залишу також відеоогляд на цуценят, також залишу вам. Маєте змогу подзвонити, спитатися, домовитися. Кури, кури. Хаски є? Є хаски в телеграм-канал. Перейдіть в телеграм-канал в Шапці Профілю, або просто напишіть маленькі друзі в телеграм-каналі в пошуку, знайдіть, там знайдете, там є хаски. Донський сфінкс. Поки що не бачив, я ще зайду до котиків сьогодні. Сфінкс. Зараз десь біля години у нас буде перерва, і потім я знов познімаю, зробимо ефір. Лабрадори є, лабрадори залишилися один. От. Що по рибкам? По рибкам я ще не був. Рибки. Рибки, я думаю, що я зроблю не сьогодні, а вже зроблю десь в середу або в четвер. Десь так. Бордер-колі. Ну, бордер-колі я поки що не бачив. Я ходив, дивився, але там не було. Коли котики? Коли котики? Котики сьогодні будуть, але вже на другому ефірі. Зараз я вже годину у нас буде перерва, і потім я пройдуся ще по котикам і по цуценятам. Так що через годину чекаю на вас усіх. Хто є, приходьте. Також напам'ятовую, що в нашому телеграм-каналі є і котики, і цуценята. Переходьте в телеграм-канал, маленькі друзі, знаходьте там, пишіть маленькі друзі українськими літерами, знаходьте, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Так що гарного вам настрою сьогодні, гарний чудовий день, воскресний день. Так що усім чудового дня. Маліно є, маліно поки нема, такси є, такси були, за таксами можна. Є. Маліно є. Нема маліно, нема. Так. Ну, добре. Гарного вам дня, наснаги, до побачення. Через годину зустрічаємося в ефірі.